Нет, ну ничего страшного. Можно, да? Я хвалюсь за ваше життя, за все. За ваше. Добрый вечер. Это Рада Свобода, Олег Зілович. Мы починаем черговую трансляцию с предвыборчей акции. Мы находимся на площади Свобода. Тут только что пришел Миколай Статкевич, який мусить тут проводить пікет, зустрічу з громадянами. Ён падрыхтаваў 5 пытанняў да Александра Лукашенко. Плануецца абмяркоўваць гэтыя пытанні з выбарцамі. Мы, відаць, паспрабуем внедриться в наступ. Ён літаральна за паўхвілінкі ўзнік. Пришел Статкевич, одразу вокруг его почали возникать люди, и одразу рынуться сюди так само міліціянти. Перепранутые, ну только такое коло нас створили. Зараз мы попробуем туди пробраться и доведаться, что там відбувається. Вот Николай Статкевич, он такой стоит, озирается и отказывая на некоторые пытания. Чтобы Просто развернули. Звонку з этого кола, яку отвечаем Голосовцевич, не видать. Николай Статкевич подготовил 5 пытаний за Александра Лукашенко. Вот такие пытания, 2 из них. Так, поки ми чекаємо Олександра Лукашенка, який, як здається, Микола Статкевич мусить сьогодні приїхати, щоб відказати на питання. Формулюване Миколом, нагадаю, що питання виконують економічну сферу, тобто стан економіки, який тепер є у Білорусі, питання національного характеру, питання дотичні зміни політиків. Як максимум влади відреагують на цю зустрічу? Сябры, Ось він вже починає промовляти. чекаем покуль того, хто повинен отказать на наше питання. Коли ён не откажано, не прийде сюди отказать на наше питання, тоді я нагадаю про гэта питання і вам, і спитаюся у вас, чи може чоловік, який гэта все зробив, займати посаду президента. А потім будемо вирішати, що робити далі. Максима прийдеться дати йому ще один шанс і зібратися ще раз. Значить, час. Полязем. А йде в відставку. Сам не сидя. Відставку мало, закрати треба. Этого человека владу разом со Сивиси только можно зубов забрать. Закрати. Так, вот так окружили, до людей не пускают. Давидьку. Этого мало. Оказался за кратами. Понес отказ. Дадзю 20 годов. До речі, ось на пляж Волі сюди прийшов Владимир Нетляєв. Зараз погляти Вірства, якраз Владимир Нетляєв разом з Миколаєм Статкевичем тут проводили перший пікет. Не тут це була перегонка, що побачення це було вони проводили перший Люди, які ходять за межами, Потому что уже афішували, максимально уже кто-то бывает. максимально И тогда мы проведення докладываем таких несанкціонованих акцій. Я с тобой Это уже потерпел, он отримал штраф. Нечто. И ваша рука. Запрошение, повестки. И вот в вынику той же день, тому стало відомо, що він покараний штрафом. Это закончилась ситуация. Только что Николай Статкевич спытал, где мой лейтенант, мається на увазі того самого лейтенанта міліції, який складав протокол на Николая Статкевича. Ну, покуль його немає.
Ну, то так само эта думка моя право існування. Я меру завсюди. Ну, формальная нагода у нас такая, как встретиться с одним з кандидатів у президенти. С Лукашенко, послухать его отказы на питание. Оно открытое, может А реально причина, ты что, давно не собирался, кажется, уже там лет 50 годов, собирались со стягами в Минску, выявить свою позицию. Правда, забирать назад ту территорию, якую влада незаконно забрала у нас. Незаконно забравши у нас право на сходы, на митинги, на публичные акции. Зараз ми це право, користуючись їхньою агітаційною кампанією, будемо вертати. А у них хай стоїть вибор там, хай ганяють нас і розвітуються зі своєю легітимністю, або черпать, дають нам машину збиратися. Нагадайте опять питання, яке ви сформували. Я потім їх нагадаю. Воволі я розлічував, що прийде Лукашенко, я так подумав, коли логіка працює у чоловіка, то відмовився він від зустрічі з Гайдукевичем і Улаховичем, може, для того, щоб зустрітися з нами, а я... Приймаю відкази. Це питання серйозне. Подожди, а чому, на вашу думку, Лукашенко відмовився так само від ефіру, від радіо, від телевізійного? Это я шмат состракав у житті людей з пихою, але з такою пихою, яка я не вірю, у Лукашенка, нікого. Так, нікого ні, тут якраз не страх справа, прийшов би він тут з телевізіоном, в чорній формі, ніякого страху. Тут якраз пиха, мені нема з ким, от це його посил, місяць, весь час, мені нема з ким у цій країні розмовляти. От тільки з римським папом, але він не Білорусі, не Білорусі живе. І ще, може бути, з яким пророком Мухаммедом, але Мухаммед так само не славянський пророк і не тут живе. А тут остатнє, що? По сутності, вот він замінає саме в этом кривдне, що він замінає развитие Украины. На гэтыя выборы могли пойти десятки людей, подрыхтованных до того, как кіраваць державой. Что не вымерли их, не вывезли никуда. Яны ёсць каждый во всех структурах. Але им загадано сидеть как мышам под веником. И вот идут казаки некие, разбойники, значит, Гайдукевичи, про якого все мы ведаем, что он такое. И Йона, никто-нибудь, не оппозиция, ператварыў гэтыя выборы ў тое, што ператварыў, што на іх вот неяковато глядзець. Але гэта такой бяды, каб гэты Улахович з гэтым Гайдукевичем былі сапраўды нейкімі асобамі, якія адпавядаюць, хоць у нечым адпавядаюць. Господар Сакевич, а вы что думаете? Чему Александр Лукашенко сюда не пришел, отмовился от радиоэфиру? Этот человек боится любой критики. И он просто уже боится своего народа. Вот и все. Людей боится. И он ведает, что он наробил, и боится, что специально неподобранные люди могут ему не только выказать твар, а ще нечто за тем тваром заробить. Тому такая ахова, ось, и тому так боится. Так. Давайте пошире, народ. Так. Ну что? Давайте мы перейдем туда. Давай переходим на большую платформу. Газоны потопшие. Люди, які собралися, тут пропонували. Мало. Бо тут мало места. Это уже 6. Он милиционер. Все перейдем. Один есть. Так. Янка в форме Сестракая. Не, по-моему, это не... Подал протокол на Сакевича. О, нормальное ж место.
Здравствуйте. Ходила на ваши встречи постоянно. Что вы мне сказала бабушка, вот какая вы бабушка, вы мне еще сказали. Так, это если жарко. Так. Начнем опять. Давайте вы дали друзьям кабутер, вместились. Не оттеснять меня, нет студельников акции. Так, вот тут мы будем стоять. Так, куда мы поставим, организаторов встречи. Давайте поглянем, щоб нас було видно. А мог от коли того хлопця, який там помника працює. Пробачте, я зараз не можу зустрічі. Почекайте. Так, маленький. Вам головне. Давайте туди ходимо. А нам головне, ми на нього бачимо. Дякую вам, давайте запишемося. Я до вас так довго молюся, що Бог Дякую. Тому мені. пустив вас на войну. Слава Богу, я вас не волю. Дай Бог вам здоров'я. Нарешті. Так, працює. О, вже погромче. Все ведать. Давайте, это разумно. Это разумно, как я вам не занимаюсь. Так, протокол пишите, я подписывать не буду. Добро. Все. Так, ви зараз що почуєте. Я у нас збираюся. Шановні сябри, зустрічу виборщикам з кандидатом у президенти з Подаром Лукашенком дозвольте лічити відкритою. Ура! Подар Лукашенко, ви готові відказати на наше питання? Лукашенко, де ти? Нема. Нема. Ну давайте ще хвилину опять почекаємо, тоді будемо починати без його. Давай. Мабуть, він боїться своїх виборщиків, от і не з'явився. Йому треба спеціально подобрані, обшукані і праз рамку пропущені. А просто виборщики, мабуть, нечто можуть йому неприємно не тільки сказати, але і зробити. Тому він сюди не з'явився. Я задав йому, ведаєте, декілька питань. Ось, ну, можливо, нема чого відказати. Тоді прийдеться залишувати тільки становчі відкази, але ми про це тільки так само поговоримо. Так озвучивайте это питание и будем на их спроводить. Сами може отказать. Я что, его муниципально что? Так. Шановні сябри, ведаєте, буває така ситуація, коли люди просто привикають до всього. Человек за 21 с лишним годов такого наробил, а мы уже привыкли. Мы не называем белое белым, а черное черным. Я просто поспробовал в 5 коротких питаннях нагадать про то все, что было, что робилося. Про то, что этот человек зробил. Про те злочинства, які он здійснив, які легко доказываются. Пора врешті-решт поставить это питание и показать ему, мы ничего не забылися. Мы не верим у демократизм, який з'явився про 21 год, и у патриотизм. Мы этого человека личим злочинцем. И а место злочинства на подсудной лаве. Скажите мне, коли ласка, чи може бути президентом країни чоловік, якого обрали на сумленних виборах на 5 років, а він додатково присвоїв собі ще 16 років? Можете ні? Ні! Скажіть мені, чи може бути президентом країни чоловік, який, склавши фальшиву папірку, поставивши на її свою печатку, примусив солдат забивати ягонних опонентів? Можете ні? Ні! Скажите, чи може бути президентом чоловік,
який був готовий приміняти нашу Україну за місце у Кремлі, готовий був стати нас потрохами, здійснити державну зраду. Можете ні? Ні! Шановні сябри, чи може бути президентом чоловік, який дбає не про нас, не про народ, не про його щастя, а тільки як мога більше триматися за цю владу, якою ніяк не може напитися? Можете ні? Ні! Чи може бути президентом чоловік, який ненавидить нас, білорусів, який робить усе, щоб ми зникли з цієї планети, щоб і сліда нашого тут не зосталося, і хоче перетворитися у яких русських со знаком якості? Можете ні? Ні! Неколи нам придется этого человека отправить у тое место, якое он заслуговує. Это придется зробити, інша вийстя нема. Нормального життя, нормального щастя на этой землі при этом человеке не може бути. Люди не міняються в таким узрості. 20 років робив одно, а другим уже не стане. Придется это зробити. Ми виберемо момент, коли це буде варто робити. Ми зробимо це, і Білорусь буде вольною. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе вольна Білорусь! Живе! Браво! Во всех эти 20 годов, якія Лукашенко призначається, самопризначається керівником Білорусі, його підтримувала і підтримує Росія. У гэтым разом, як ніколи рано, про підтримку менавіта Лукашенки першим заявив амбасадор Российской Федерации. И он сказал, за полгода до выборов Россия за Лукашенко. Вы тут усе не, а Россия за. И после самые высокие чиновники российские заявляли про эту ж підтримку. На минулых выборах это отбылось только за 10 дней уже до голосования. Теперь за полгода. Что это означает? Это означает, что означает, скажем, поездка патриарха як його зовуть, уже забився. Кирил, який був на заходню межу Білорусі, де він став і сказав, тут починається Святая Русь. Ясно, що це означає. Що означає поїздка на заходню межу прем'єра Медведєва, який сказав, у комфортних умовах ми підпишемо домову об російській воєнній базі. Що означає заява Матвієнки, яка недавно сказала, що Лукашенко нам потрібний для чого, щоб підписати домову про союзну державу. Тепер спитаємося, що таке домова про союзну державу, супроти якої ми змагаємося вже 20 років. Коли це не поглинання Білорусі, то що це? Це менавіта поглинання Білорусі русским світом. Що означає домова про російську воєнну базу? Это означает присутность на нашей земле неконтролюемой войсковой силы, яка може в будь-який момент вмішатися в наші внутрішні справи. І чи ви думаєте, вони пойдуть в атаку на Литву з Польщею? Для чого вони тут дислокуються? Усе це робиться для одного. Щоб заховати во владі чоловіка, який підпише, який змушений буде підписати погоднєдні, по яких Білорусь навіть формально може перестати існувати. Тому ми закликаємо вас усіх, кольки у кого є сил, мужності, підтримати тих людей, які виступають супроти того, як Олександр Лукашенко у 5-й раз став керівником нашої країни. Бо те, що його змусять зробити, це буде зрадою країні і зрадою народу, а у його нема вийстя. Коли він приїхав з зустрічі з Путіним в Сочі, що він сказав? Від Росії нам не відкрутитися. Це значить, що він загодя здався і загодя згодився підписати документи, які ставлять під погрозу не тільки існування нашої незалежності, але само життя нас і наших дітей. Шановні сябри,
Давайте зараз паспрабуем адказаць на пытанне, а што рабіць. Існуе шмат мітаў, стэрэатыпаў. Ну, напрыклад, ёсць людзі, якія кажуць, калі я не пайду на выбарчы участак, то мой бюлетень скрадуць і некаму кінуць у яго скрынку. Дарагія, ужо гадоў 10 у нас ніхто не крадзе ніякія бюлетэні. У нас галасуюць протаколамі. Протаколы напісаны ўжо сёння. І паглядзім, што з'яўляецца самым слабым месцам уладаў. Глядзіце, што мы наглядаем упершыню. Мы упершыню бачым пікеты беларускага правіцеля як элемент агітацыйнай кампаніі. Раней яны не выстаўлялі пікетаў. Зараз яны выстаўляюць. Зараз яны хочуць так ці інакш зацягнуць людзей на выбарчыя ўчасткі. Раней ніколі давераныя асобы не ішлі да людзей, не ехалі ў далёкія мястэчкі, не агітавалі, каб людзі прыйшлі і прагаласавалі за беларускі эканамічны суд. Это зноў упершыню. Мы атрымалі ўжо інфармацыю, што чальцы камісій выбарчых пайшлі па кватэрах і тлумачаць людзям, чаму трэба абавязкова прыйсці і выканаць свой грамадзянскі абавязак. Гэта не выпадкова. Гэта азначае, што сёння самы магутны апанент гэтага рэжыма гэта ёсць ігнараванне, што людзі не прыйдуць на выбарчыя ўчасткі. Некаторыя нават дэмакратычныя аналітыкі, журналісты пішуць, ну ўсё роўна зацягнуць людзей, заставяць прыйсці на выбарчыя ўчасткі. Так, але ж адчуванне настрою чалавека, які сам прыйшоў галасаваць, і якога прыгналі туды бізуном ці пугай, гэта розныя настроі ў людзей. Калі туды прыйдзе 70% выбаршчыкаў, а напішуць 86%, ну мы скажам, відаць, што так людзі прыйшлі і падтрымалі гэты фарс. Але калі прыйдзе рэальна там 40%, а напішуць 86%, то гэта ўсе заўважаць. Нам не патрэбна сацыялогія, якой няма. Наша сацыялогія, мы прыйшлі ў лазню, і калі мужики паміж сабой кажуць, я не хадзіў, а нам гавораць, што мы прыйшлі 80%, вось гэта і ёсць дэлегітымізацыя вынікаў выбарчай кампаніі ад нашых грамадзян. Калі ў грамадскім транспарце людзі гавораць, што мы не хадзілі на выбарчыя ўчасткі, а ім гавораць па тэлевізіі ці гавораць сацыялогія, што 86%, людзі ніколі не будуць падтрымліваць гэтую ўладу. Таму не дайце сябе абмануць. І мало того, што мы сёння сабраліся, гэта вельмі добра, гэта змаганне за прастору свабоды. Але вельмі важна, каб вы заўтра працавалі з людзьмі, каб вы ім тлумачылі, што для ўлады сёння самае галоўнае, каб мы прыйшлі на выбарчыя ўчасткі. Калі нас там няма, гэта азначае адно – вотум недаверу да гэтай улады. Гэта азначае адно – банкрутства выбарчай сістэмы. Калі ж мы пойдзем туды, то нам скажуць, прыйшлі 86%, это значит, яны ухвалілі, што трэба падымаць пенсійны ўзрост. Это яны, значит, ухвалілі, што трэба рабіць чарговую дэвальвацыю беларускага рубля. Это азначае, што яны нам дазволілі браць новыя крэдыты, якія сёння і так складаюць 40 мільярдаў даляраў. Наш приход туды будзе азначаць адно, што мы даём ім карт-бланш на любыя дзеянні. Калі нас там няма, гэта азначае фактычна новы варыянт беларускай плошчы. Так, ён бяспечны для людзей. Людзі не прыйшлі, пустыя ўчасткі, гэта новы варыянт беларускай плошчы. Жыве Беларусь! Давай попробуем один раз. Ужо калі, слухайте, калі ўжо у вас будзе не выкрутка, значит, самое лепшее, конечно, не пайсці. Потому что незалежна от того, что вы там поставите, гэта скарыстае улада і скарыстае на карысць
Лукашенка, ці ви проголосуєте супроти всіх, ці за Улаховича казака, ці за... І таке ж, це не буде мати ніякого значення. Лежить бюллетені, нажиральники так, как поглядеть, як насамрэч люди голосовали, не будут им тут, да их туди не допустять. Тому, ну леп за все може бути криш, вот як символ, да, поставить на этом бюллетені просто криш. Вот. Мы ставим на этой уладе криш, вот разов 5 перекрестить. Еще, никто, кому что уже не вышел, кому же с работы будут выгонять. Ну, постоять в той кабине, як мога больше. Дальше регламенту нема польки там стоять. Будете заминать доброзводников, туди пёртеся и кидать эти бюллетени в скрине. Не ходить, полишить людей, яких нема, немагчыма. Але калі ўжо ну, страх, хто вигоне з роботи, це зрозуміло. Я ведаю, що зараз уже ходять по підприємствах і кажуть, що о, коли ви не прийдете голосувати, то глядите, стратите роботу. Зараз студентам вже полохають. Коли ви хочете скакати на площі, то не з'являйтеся в наші інститути. Тиск, репрессии в отношенных до громадства только узмацняются. То, что нас сегодня не берут, это совсем не означает, что нас не возьмут завтра. Вот поставят их протоколов и все намалюють. Всяких уже треба. Ніякої сутності зміни внутрішньої в режимі не відбулося. Лукашенко за этим режимом не здольний реформуватися, це доказала уже вся наша найновша історія. І глядите, ось ми пыталися посадити тяжкі злочинки зроблені цим режимом. А що цим зроблено добре? За всі годи, які ми ось збудоване хоч одно підприємство з високими технологіями, яке б давало справді прибуток этой країні. Ну, збудоване воно, хіба? Ні, коли не лічить там ніякі, значить, паперовий завод, який, значить, куплений за, ну, старий ніякий хлам там куплено і украдені гроші. Нічого не зроблено для економічного розвитку Білорусі, нічого. Про політичне наше життя і говорити не доводиться. Сколько мы живем так, нас гоняют этими дручками, эти амаповцы. Куди не прийдем, как виказати свої відносини до нашого життя, одразу воронки, одразу дручки, одразу вот эти люди в черной форме. И чему нас, и чему мы что, заслужили такое життя? Мы не заслужили, белорусы не заслужили такое життя. И он только хвалит и хвалит этот режим, что белорусы вот молчать, в онучку и працуют. Треба з гэтым режимом развітатися. Іншого вийстя у нас нема. Шановна громада, не треба недооценивать ситуацию. Я думаю, что вот зараз у этой хвилины Коля Лукашенко збирає чемодан для європейського туру. І гэты тур адбудзецца, калі мы з вами прымем удзел у выбарчым фарсе. Калі мы дадзім ім вырашыць галоўнае пытанне яўкі. На сённяшні дзень выбарчая мадэль у яўным такім крызісе. Ніколі не было такой апатыі людзей. Але далёка не ўсе людзі разумеюць і звязваюць свабодныя сумленныя выбары і перамены ў іх жыцці. І нам про гэта трэба з людзьмі якраз говорить. Хочу звярнуцца до вас, до тых, хто не абыякаў, хто хоча нам дапамагчы. Прыходзьце наглядальнікамі на выбарчыя участкі. Нам вельмі важна зафіксаваць хаця б одно, якая ёсць рэальная яўка. Калі ласка, можна гэты дзень правесці недзе за Менскам, у іншых месцах, але гэта самае эфектыўнае. Для тых, хто не прийде наглядальника, пропоную черговий раз. Тут багато бачу молодих мужчинів. Їдьте до вашої тещи
Нет! Едьте на вашей теше, идите по грибы на рыбную ловлю. Это самое лепшее, что вы можете сделать 11 кастрычника. На площадь все 11-го! Складайте, я вам не знаю. Значит, тут могут быть разные люди с разными душками. Петька пойдет к теще! Что відбувається? Есть могут быть разные маленькие и дробные провокаторы. Так само пророкон. Але мы говорим, давайте зробимо все, щоб гэты участки были наполову пустыми, щоб выборщики засталися дома, щоб выборщики с громадянской позиции пришли наглядальниками и зафиксовали реальную явку. Мы уже говорили про то, что мы маем за 20 годов. Коли мы легитимизуем гэтую выборчую кампанию, з'явится 13-я резиденция, 12-я вось тут, на пересечении Переносовой вулицы Орловской, 500 миллионов долларов заплачено за гэты будинок. Гэта ваши гроши, гэта наши гроши. У Ждановичах зараз починається будування спецполіклініки для чиновників. Кошт 100 мільйонів євро. Це наші гроші. Вони не йдуть на нові працівні місця. Вони не йдуть на лікарні. Вони йдуть виключно на чиновників. Чому це відбувається так? Тому що ми даємо можливість цим людям заставатися біля влади. Це наша з вами відказність. Добре, будете служити демократичній владі, все буде прикольно. Союз письменників. Милиционер, уйди отсюда! Он не слушает, он мешает выступающим. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе! Шановні господа, я сяду. Тому вельми ради вас всіх бачити. Вельми ради бачити ваші рішучі твари. Бо коли є такі мощні люди, як ви, є будущее для Білорусі. Хоча нам натурально всім зараз вельми тяжко. Перше, что я хотел бы сказать, Дайте, хай буде на пам'ять. на этом сходе, это публично подякувати и Миколая Статкевича, и інших політиків, які эти 5 років змагалися за лепшую Я не думаю, будущее що зараз Білорусі. солодка коліна Великий стоять. дякую нашим героям. Слава героям! Слава героям! Слава героям! Побольше таких героев. Вот мы имеем право. Другое, что самое важное. Нам попутно кажут, что нема выяснить, но мы николи не переможем. Это звичайная хлусня. Под Гитлером сидим здесь. Давным-давно большинство белорусов ожидают жить в нормальной краине. Просто люди не верят в Мы свои не под силы. Гитлером сидим здесь. Зрозумієте ли простые речи? Это правда. Супроть нас. Это правда вы говорите. Кому мы сами повинны быть людьми. Мы повинны сами брать отказы за нашу краину, бо это наша краина. И я вельми верю в то, что вы не смиритесь, что вы будете змагаться за нашу европейскую демократичную Беларусь. Живе Беларусь! Он борется за Беларусь. На жаль, сьогоднішня влада прийшла давним-давно, далеким в 94-м году. В 96-м году, як ви всі ведаєте, був здійснений антиконституційний переворот. Именно тоді Беларусь стала тим полигоном, где до влады пришло среднее и нижайшее звено былых спецслужб Советского Союза, КГБ и ГРУ. Теперь уже есть страшный режим Путина. Мы мусим ведать, что в ближайшие дни наша головная задача – это оборона державы. Бо кроме нас нема кому ее оборонять. Нам треба европейская, незалежная
демократичная Беларусь. Я думаю, что дякуючи именно это вам, людям Беларуси, это один ресурс нашей нации. Мы все-таки будем жить так, як треба, жить нормально. Ми будемо нести нарешті політичний лозунг, що білоруси мусять жити заможно. І так буде. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Великий вам дякую! Живе наша щаслива Нам кажут, что бойкот – это древняя тактика. Нам кажут, что мы выдумали бойкот, и что гэтым мы можем нашкодить будущее нашей краине. Это не так. Умовно кажучи, бойкот у гэтай краине пошел Лукашенко, коли он перестал звертать на свой народ увагу, коли он пошел репрессовать за свои меркаванні, коли он пошел усіх, у кого іншие меркаванні, бойкотовать. Тому наш бойкот – это отказ ему. Мы закликаем до бойкота, как спынить гэты фаз, які отбываются не только у выборов, но и в нашей краине. Ганьба милиционеру! Ганьба милиционеру! Ганьба милиционеру! Ганьба! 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 Пробом дать этому человеку один шаг. Зараз он думается. Прийти сюди, упади на колени, будем просить у нас пробачення. Я лічу, що треба собраться еще один раз. Еще раз його запросити. Ви сказали про нас 11-го, я ще раз кажу, що нам не цікаве. Внимание одного кандидата, який хоча б заявив, що я буду змагатися за перемогу. Яны не могут нават потлумачить щиро, навошта яны йдуть на гэтыя выборы. Але агітацыйная кампанія іхняя завершаецца 10 кастрычніка. Так вот, давайте якраз мы зберемся 10 кастрычніка. Тут место доброе здаецца, так? С 10 кастрычніка у Горький годину 17 нормально. Суббота, так? Давайте у 17-10 зберемся тут. Я ще раз запросим гэтага человека, но коли уже не прийде, тогда будем вырашать тут голосованием, что нам робить с гэтыми типа-выборами. Згодны? Таким чином збираемся 10 кастрычника 18:00 на гэтым месте. Придете? Жив Беларусь! Дорогие мои белорусы, дорогие мои люди, які сьогодні, не побоявшися, виявили мужність і белорусский патріотизм. Я вам дякую за это. И я вас, хай он стоит уже тут, бо, ну, я с нами, милиция с нами. Я веру, что коли б не страх, коли б не репрессии, тут бы сегодня повстала супротив этого режиму, тут, на пляце Волі, уся Беларусь. Уже всім, эта петля на шее обрыдла, яка душит любую инициативу, любой рух наперед, любое помкнение до свободы. Дякую вам, что вы заховали в себе это помкнение, заховали память наших продков, которые за это змагались до нас. Мы не скачаем, не глядячи на эти паперки, которые нам пишут, мы не скачаем наши протестные акции. Наступные тут же на пляце Воли, призначенная на 4 кастрычника. На неделю 4 кастрычника. И она будет присвячена нашему менавіта супраць іншаземных вайсковых базаў на нашей земле. Наша земля накрывалася
Всем військовим базам управління України на землі. Нам не треба нічого чужое, а найперш чужая зброя. Нам хапіло крові, нам хапіло стратів, досить наїлися. Ми повинні сказати... Девчики, почекайте, стаття красивая. Почекайте, ну что за кандидат? Не мешайте работать. Тише. Всьому світу. Ми йдемо про мілітаризацію Білорусі. Ми йдемо про чужої зброї на нашій землі. Ми йдемо про чужих солдат. Ми самі зможемо отстояти свою державу, свою країну, коли у гэтым буде необхідність. Коли ласка, во, і ще один, Боже ти мой. Мы не хотим быть бузером. Мы не хотим быть бузером для России. Хватит уже. Каждый четвертый погиб во время войны. Нашли. Пришли, мешайте. Пришли, мешаете нам. Не мешайте. Запрошаем вас, не глядячи ни на что, 4 кастрычника на митинг не іншоземним військовим базам. Не іншоземним військовим базам. Не іншоземним військовим базам. Не іншоземним військовим базам. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! У 5 годин У 5 годин вечера 4 кастрычника у неделю тут, на пляце Воли, приходите сами и проводите всех, кто готовы выявить готовность свою змагаться за незалежную, мирную, демократичную Беларусь. Шановные, вот у меня одно до вас питание. Скажите, коли ласка. Цыганская оборона. Скажите, коли ласка, вот вы пришли на пляц зараз. У межах діючого законодавства артикул 45 Виборчого кодекса громадянам, політичним організаціям ладить такі мероприятия и обмерковывать, критиковать так званые программы так званых кандидатов у президенты. Скажите, вот вы пришли, вам страшно? Не страшно. Кожен з вас мусить привести на наступну зустрічу ще 3-4 чоловік, яким не буде тут страшно. Побач з нами міліція. Вона нас заховує. Вони нам гарантують свободу слова, яка записана в Конституції. Усе обходиться несколькими паперками. Нас навіть у суд уже перестали закликати. Кажуть, що і не треба, хлопці, займайтеся іншою справою, їдьте в регіони. І я вам обіцяю, що ми підемо на проходні МАЗа, тракторного завода. Мы поедем у Гомель-на-Гомсельмаш, у Солигорск на калийный комбинат. Мы будем размовлять с людьми. Потому что то, про что мы говорили, дотычит не только активистов неких организаций. Это наша з вами країна. Ми хочемо жити в країні, якої є влада, на яку ми впливаємо, а не та, яка роздає обіцянки. Вот тут, може, 1000 чоловік стоїть. Хто з вас отримує сьогодні заробок у $1000? Поднимите руку. Отримується. Это означає одно. Сьогодні реальний заробок насамреч по официальной статистике для $400. Коли мы не будем проводить такие акции, коли мы не будем оказывать тиск на владу, нам будут давать 100 и говорить: будьте счастливы за то, что вам это мы еще даем. Будьте счастливы, что мы приняли только один декрет от так званых тунеядцев, а не еще 5 и 6. Что приняли не только одну постанову 666, яка фактично руйнує малий і середній бізнес індивідуальних предпринимальників. Зовіть на наступну зустрічу індивідуальних предпринимальників, тих, хто працює на підприємстві і тримається за заробок у 2-3 мільйони рублів. Хіба це гроші? Это сходить украв 2-3 рази. Где-нибудь у Нью-Йорку чоловік, який з протягнутою рукою сидить, в рази 3-4 більше на день збирає.
Гэта наше питання. Тому, коли ласка, занотуйте у свой робочий план 4 о 17 годині на гэтым месцы тим, хто хоче, щоб країна була мирною і безпечною, приходьте. 10 о 17 годині те, кого не удалося обмануть гэтому режиму, приходьте сюди, ми будемо сустракатися, ми отвоювали з вами вже простору свободи. Живе Беларусь! Бригадами закликає на Шановні добри, ми тут казали про військові бази. Давайте зараз тут попросив виступить чоловік, який був відправлений в іншу країну воювати з Совєтським Урадом і виконав свій військовий обов'язок. І що він зараз за це має, хай він розкаже нам сам. Будь ласка. Микола Сенкевич дає слово чоловіку, який Я поддерживаю афганцев, которые ездил в Беларуси. Мне тяжело говорить, как Гарри. Такой усач власти находиться не должен. Он покалечил наши жизни. И сейчас оставил у нас льготы бесплатно ходить в туалет. Это не президент, это я скажу прямо, дрянь! Бандит! Да! А где вы воевали? Где воевали? В Афганистане. Ну, і він каже про те, що при цій владі були відмінені ті льготи, які були на афганців призначені ще совєтською владою. люди обираються тим, що на сході політичної міліції. Я ще раз, дорогі мої, дорогі люди, усвідомте, що визначальний час настав. От побачите, коли ми витримаємо зараз, ми витримаємо і далі. За 5 років, коли ми допустимо Лукашенко до влади, не стане Білорусі, мені серце обливається кривою, коли я про це подумаю. Коли ласка, усі сили, які у вас є, усю мужність, яка у вас є, усю пам'ять білоруську, яка у вас є, у ці дні, коли ласка, віддайте наше речення нашим батькам. Дякую. І приходьте 4 костричника на нову. Я не думаю, что тут треба что-то сказать, потому что люди, які сюди прийшли, вони самі все готові наведать, що ми вам тут говоримо. А я хочу поддерживать вас, что вы имели мужность не перед монитором компьютера, а тут вживую прийти сюди и выказать свою позицию. Позицию годных людей. Покуда мы, такие люди, живые, наша країна буде жить. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Дякую вам. Бізнес завершено. Дякую. Надана на наступну зустріч. Где ты была, ты милиционер? Что это за безобразие? Там была сегодня прекрасная статья Петушинского. Отлично, он сказал, Беларусь уже не Молодец, интернет читай. Ну, а как же, без интернета не сидит. моя, я тоже. Мы скоро вымернем, як мамонты белорусы. Не спрашивают у народа. Хотим мы российские здесь или нет? Мы говорим, нет, не хотим. Хватит Беларуси быть буфером. Они наш белорусский народ. Они выполняют приказ их. Это такое безобразие, что даже Им приказали, и они делают. Спасибо вам. Они нас не трогают, слава Богу, так. Надо проводить. Особенно против военной базы. А он каже, що він забув. Они штрафуют, они пишут. А за что? За что штрафуют? Ми зараз працюємо пошираємо територію свободи, тому що Лукашенко забрав все. 2 рази на год він дає цей парк для мітингу, де гуляють собаки, щоб ми переконували собак у своїх ідеях. Ми цілком позбавлені голосу, це треба вертати, страх треба поміншати, треба двоювати цю територію свободи, покулявши, йде ця кампанія, і вона ще гуляє у цю легітимність. Ми повинні крутитися
як мага болей гэтую гайку, калі потым пасля выбару нават калі ён адкруціць яе назад, але не до конца, бо нам прыйдзецца працаваць з гэтым грамадствам напалоханым у гэтых умовах і далей, пасля 11-го. І зараз мы просто пашыраем прастору для гэтага. Ну, а калі зараз будуць суткі, то што все равно гэта нейкім чынам на нешта можа паўплываць, можа нехта спалохаецца. Это нават дзіўнае такое пытанне. Не, можа нехта. Ты ведаеш, што я не напалохаюся, а я выйду скажу так, што тыя, хто напалохаліся, зноў не будуць палохацца. Вот і все. Можно вам пожалуйста? Спасибо вам большое за ваш позитив. Николай, Николай, скажите, 10 числа что будет? Лукашенко снова не придет. Я думаю, что мы будем говорить, что нам робить 11-го, а вот ісці на гэта типа выборы. І будем говорить так само про тое, якой бы доброй была наша краіна без Лукашенки. А что вы якой будете, она повинна быть? Что вы будете робить 11-го? Я запросил людей, организаторов, буду вести спорт. Не, 11-го. 11-го? Я нет, спать надо. Если вы сказали, вы... Только за счет таких людей, только из-за вас мы пришли сюда. Я просто сегодня просто не могу. Я плачу вместе с вами. Я пришла из-за вашего... Наконец-то решилась и открыто. Надо не бояться. Ты сам себя будешь Я пожелать. приняла решение, да. Можно я вас поцелую? Я уже верила. Вот перестав бояться человека, и все, и будет легче жить. Вот и дома будет Ваши усилия не проходят. Даже вот мы такие сидим только за мониторами, но верим. Вот у Першиню прийшла на такое мероприятство і щиро сказала, що переболіла собі Узбекистан. Пообщаться. Наша задача, як може, вирішити наші проблеми. Але знаєш, що, Дуля, страху буде менше, простор для дзеяння буде менше. Люди, я недарэмна задаваў гэтае пытанне. Гэта мы все ведаем, вы ведаеце гэта все. Але просто показать людям, вот так, трэба называть рэчы своим именами. И глядите, я назвал их, я стою, усмехаюсь, это не кепска выглядаю. Ничего со мной. Дякую вам, великий. Дякую вам. Дякую вам. Питання від народу будуть чи ні? Ось люди питаються, і будуть питання. Коли ласка, ми запитали його, ви при ласка. Ай, мені не слухай, я народу. Ну ось ви, я бачу, вас ви третій раз приходите на ці акції. А, да? Ви чого тут чекаєте іншого? Конечно, перемен чекаю. Яких перемен ви чекаєте? Перемен во всім. А хто ви? Можете вас Пропрацоване. Питання, да, получали от Андрея Лебедського. Питання, поднимите руку, хто має заробок у $1000. Ви не підняли. Ну, у нас навіть керівники не мають. 90 человек, 90% А где это у вас? идти на выборы. Електричний. Ви електрик. Ну, середній у вас заробок який? Середній. Ну, елементи плачу. З елементами виходить коля 150 $. Ну, 5 мільйонів білорусів. Скільки отримує електрик? Ну, у Литві. Видаєте? Не ведаю, я просто по спеціальній бортінженер. Ось, у нас бортінженер отримує коля 7 мільйонів. Ну, велика отказ. Той же Німеччині там 5-6 тисяч євро. Такі спеціалісти. А ви не спробували просудкуватися у яку фірму, як більше заробляти гроші? Спробував, але станцію компанію. То вот не берут, и там просто немає серцеміняючого намилу, да, так само правильно? Да, да. Ну тут некая стабільність, не шмат, але не стабільна. Там навіть буває також, можуть по несколько місяців гроші не платити. Так,
сказали, что в самом початку, что вы за перемены. А кто, на вашу думку, дасть эти перемены? Сам народ таки дасть, коли у народа внутри нечто прочнется, потребно щось робити. А покуль нашому народу хапає там чарки, шварки, иномарки. Шаденные, да, иномарки. Покуль что холодильник хапає телевизор. Ну вы так не сказали, як вас зовут? Никита звать. Никита, да. Дякую вам, Никита. Организаторы объяснили, что она уже закончена, но як было на пикетах Калягуму ранейших, фактично встреча протягивается, Владимир Николаевич Сергеевич и Владимир Никляев, вони продовжують протягувати відкази на питання людей. Ці питання ось такі основним про те, як бити, як змагатися, що робити з виборами. Тому вместо людей треба буде підходити. Як тут знімають, вказано це питання. Особливо питання, як змагатися. Де те саме, як їх там називали, Владимир Николаев посилається на досвід в Україні. Капні яни, дійшли коли такі яни, люди, які свідомі українці, які розуміють, що у них саме Травма психологічна від України. Вони за переміни, але вот этот досвід України шмат кого скужав. Поміж цим вибором Україною і некими демократичними, мирними змінами, максима в Осібузі проходить эта межа. А что будет меняться в Беларуси? Ну, судя по тому, как сколько людей на площади Свободы кто уже поменяло. Люди почему сегодня люди выбили в голову милициян больше сюда не являются. В принципе, я так вот не могу сказать. В плане такого относно Анатолия Лебедева. Его подходили, это певно было. А ведь в плане относно его такого, покуда неведомо. Но мы про это доведаемся позднее. 4 костричника Анатолий Лебедев на митинге. В Могилеве партийные надзиральники полічили реальну явку. Додому. Ці тримає, він так само протоколці, тримає він якийсь штраф, як Статкевич. То, що штраф буде, Владимир Николаев вже не сумнівається. Але люди привикли в этом жити, вони телевізор на шиї, а вони думають, що ранішому шмат а я не думаю, что то и голову. Які записують розмови. Это треба розбиратися. Вы не можем сказать, нет, ну сумнівно сказати не можна. Загадки інші під час усіх акцій. На минулій акції Калягуми ми навіть бачили журналістів, бачили співпрацівника міліції з таких окулярах, пристосованих для того, як одночасово записувати події, які відбуваються. Коли цей чоловік з чорної куртки стоїть, да вы что, яка стогодовая, молодая, давайте скажите. Вы так добро выглядите, я так рада. Значит, есть с кем и что змагаться. Ви судовно виглядаєте, дай вам Бог, дай вам Бог. Мы рады. Дякую. Пришло ничего не боится. Я каждый день, все эти годы за вами следила. Ну, благодаря только таким, как вы, это еще есть какая-то надежда. Ваша поддержка мне помогала. Спасибо. Спасибо. Соль земли. Я вас поздравила с днем рождения, на 3 дня было позже. Но вы вернулись сразу. Чувствую, Ну, помогло ваше вишивание. Дякую. Разрешите пожать вашу мужество. Спасибо. Спасибо. Народ не хочет расходиться, мы не хотим расходиться. Ну, я буду стоять здесь, пока вы здесь будете. Пока нас не станет опасно мало, чтобы все могли безопасно уйти. Спасибо. Я мама репрессированных сыновей, очень совершенно. Спасибо. Я им пообещала. Спасибо. Больше Спасибо. Спасибо. Спасибо, что пришли.
Помню, спасибо огромное. Получил, это было классно, потому что это в том месте тренеров пропустили. Пропустили, они долго были со мной. Да. Там, я помню, там даже вашу фотографию в церкви, у меня не было другой, я на Пасху оставил на стол. И вот эти уголки природы полезные. Это, спасибо. Вы знаете, вы на Facebook у меня на страничке зарегистрируетесь, и потом через мессенджер там мы свяжемся. Короче, напомните опять об этом, и я вам телефон. Хорошо? Мы рады вас. Спасибо. Спасибо. Толя, а ты одевся. Спасибо. Ну я там в тюрьме не мог Facebook читать. Значит, хорошо, буду ждать. Ну, я стараюсь сейчас отвечать, я уже все, я все. треба... Можно мне пожать руку моему президенту? Я вам письма писала. Давайте я вам дам телефон. Спасибо огромное. Мне есть Вам спасибо. Ваша поддержка мне помогала. Спасибо. Николай хотел вопросом задать. Какой вы видите численность и структуру правоохранительных органов, если бы вы стали президентом сейчас? Во сколько раз вы их сократили? Я думаю, раза 3 можно смело, потому что для законопослушных белорусов столько не надо. Просто учитывая, что у нас правоохранителей, так называемых, в 7 раз выше, чем в среднем по Европе, я думаю, что раза в 3 это... Для начала раза 3. Ну, может быть, армию немножко придется сейчас еще всех увеличивать. А, вы имеете в виду в армию отправить, да? Ну, да. С полной выкладкой заложено. Могли б ви подумати, чому вас цікавить це питання? Ну, как говорится, за чей счет они живут? За наш счет белорусов. За наш счет, правильно. Они идут на пенсию, когда в 45 лет, они имеют жилье, через там год-два, по-моему, служба уже им выдается. А мы можем стоять в очереди по 15-20 лет и... Поверніть, будь ласка, сюди на камеру. А ось тут ми бачили 2 міліціянтів у формі. Ну, я думаю, что идут гораздо Я больше, задал но не в свои форме. 5 уже, даруйте там уже. Я подписал, что вы Так, подальше от нас. А ви не бачили вот вакуум этой площади Свободы? Я особо не приглядывался, но я просто знаю, что это общепринятая у них такая тактика, практика и так далее. У дворах ось там за готелем Европа они стоят целые несколько автобусов, так? Ну, наверняка. Я так сильно их там не высматривал, но я уверен, что они есть. А вот люди с такими дротиками в уху, это кто такие, вы думаете? Ну, я думаю, это они самые и есть. По крайней мере, часть из них точно. Добре, дякую вам. Вам также. Так, еще разговор. Особенно працей, ну, якобы, если тебе не мать. Я разумею. Так само не треба сказано питання. Конечно. Ведайте, потому что кроки такое підприємство створиться. Не варто все, может быть, прослухать. Может, мы пройдем, поговорим с людьми, які посадаються. Ну ничего страшного. Видим тут такие соседи, Лукашенко сихось, Николай Криласки, скажите, ну просто на ефірі знаходимося. Ну, по-перше, чому ви прийшли і чому ви будете майстром? Сапки чужо на волі. Ну, это уже, конечно, история. Будем сподеваться, что вечно это будет история. А пришел, ну, потому что это подтримливает обовязок каждого судебного белоруса прийти сюда. Так еще. И вот еще один надпись Лукашенко сихось. Так, это так, Лукашенко сихось. Влада нелегітимна. Скільки років можна бути? Яка європейська країна має стільки років єдиного президента? Нема такого, ні? Нема. Юрий Рубцов за такие надписи опинився за кратами. Вы не боитесь? Ні, не боюсь. Я не боюсь Юрия Рубцова. Мы с ним зустрічались. Сумленный громадянин я. То есть вы берете его приклад? Так. Так, я беру его приклад. Шмат людей вот думает,
думає, як написано. Не ведаю, колькі людей так думає, але чим більше, тим лепше для країни. Для Білорусі, чим більше людей буде так думати, тим лепше для цієї країни. Читали ви ті питання, які Миколай Статович подиктував для Олександра Лукашенка? Ні, не читав. Миколай, ви? Читав 5 питань, в інтернеті читав. У вас є відкази на ці питання? Ні, ну там же ж... Ну а ви що думаєте? Ні, питання правильно поставлене. Ну, я за такі питання, коли може Лукашенко на них зможе відказати. Ну от перше питання було для Лукашенка, ці збирається і він до кінця життя бути при владі. Як ви думаєте? Ну так це ж до якої? Я підтримую, я ввогуле хотів би, щоб він уже зайшов, вирішив звісти. Ну є ж тут видатні громадяни, які можуть керувати країною, і вона, здається мені, йшла правильним накерунку. Дальше накерунок до Європи, до Європейської Унії. У вас тяги з європейським. Так. Ми хочемо європейську Білорусі, аби були в Унії, як цивілізований світ. Цивілізований світ йде до Унії, не до Росії, а до Унії. Слушайте, ну зараз іде виборча кампанія, тому може ви такі сміли, а от коли не було кампанії, ми так само були сміли. Ми так само були сміли, коли не було. Ми так само ось приїжджали на суд до Рубцова, були там так само у майках Лукашенка Сихось, нас спробували видалити з залі, казали, що ми порушаємо некий порядок, але ми не боялися тоді, коли не було цієї кампанії, хоча ведали, що в цій чимсі може не бути. Скажу, до нас долучився Максим Винявский, відомий активіст Європейської Білорусі. Максим, вы тут выступали? Вас запросили специально, ці ви так захотели под час митинг? Ні, я підтримував цю зустрічу, підтримував минулу зустрічу. Я просто вірю, що мені треба сказати про те, що не треба вішати на тих, хто викликає до бойкоту, ярлик людей, які нічого не хочуть наоборот. Ми кажемо про бойкот не як про сидіння на дивані, не як навіть про поход в місті можна завтра, всі я так кажу. Ми кажемо, наш бойкот активний, наш бойкот не включає ніяких протестів, бо владу в цій здольні тільки протести. Це тільки так. Але ми закликаємо до бойкоту, тому що Лукашенко вже кожен год бойкотує значну частку населення. Прикладно, года з 95-го, коли представники в этой части населения, законно обраные, были выкинуты из области. Притягиває міліція полювати за вами? Тяжко сказати, бо я стараюсь не куплять под воші міліції, окрім тих випадків, коли це зручно для мене і не зручно для їх, як в принципі сьогодні. Але ж час від часу інтерес. Ось ви висвітляли, чи був тут суд, коли ви отримали черговий штраф? Ні, там ситуація була яка. Таємно стверджують, що вельми поздно до їх поступило моє постановлення, по яким я вже відбив арешт, і після того, як їх змусили телефонувати до районного управління Мінського району, вони там висвітлили якоби, що так покарання відбите, і у їх до мене вже якоби не було на той момент питання. Але я ведаю, що по сусідам немножечко потягнули. Хоча формально сказали, що не, пробачте, поэтому помилились, и он уже отбыл арешт. Ну и все, потягнуть хоть. А про базу скажи, про базу, що це за база у нас тут буде? Нам не треба жодної бази, нам не треба воєнної бази. Ну так мы долучаемся до протеста российской базы военных. Беларусь нейтральная країна, в нашей Конституции, артикул 18 столетия. И порушением нашей Конституции является то, что некие замежные базы будут. Тим більше, що Росія видатно продемонструвала Україні, для чого вона здольна використовувати ту базу, на яку пустили навіть нас комерційні об'єкти. Тим більше, що Росія може скористати цю базу для того, як вона, здесь тільки напад на Україну, наприклад, і коли Єврозв'яз НАТО будуть змушені виступити за Україну, мы можем по своим желаниям стать пляцовкой боевых. Российский блок кажется, что они будут оборонять совместную державу Беларуси и России.
у той час, коли Лукашенко подписывал некие домовы о союзных державах, он уже не имел легитимной влади. В этот час он уже был тем, кто здійснив переворот и вывел владу з законного русла. Тому ніякої союзної держави, конечно, для мене не існує. Ну, я не бачу, чим є нашу державу охолость чужими войсками. У нас є шмат своїх войск, міліцейків, нечто охолость, коли ми будемо більше потрібно. Ну, ви прийдете 4-го. Я буду нічого не ставиться, бо так, 4-го, 10-го, і, можливо, пізніше, так само. А як ви лічите, вона буде шматлюдна чи ні? От наскільки це питання, Крайная Тяжко сказати, що Крайная Білорусі, бо у нас немає депутатів соціології. У нас громадство за опошнім часом було вільне за Шумана. І тяжко сказати, що я вирішив. Але у особистих розмовах я не часто зустрічаюся з тим, щоб ніхто хотів об'єднати воєнної бази вищих. Дякую вам. Нагадаю, це був Максим Вінярський, активіст Європейської Білорусі. І вони ще про Миколай Колос, а вас Рибаченко Олександр Рибаченко. Дякую вам. Людей на площі. Що ви ставите? Они не живут. Николай Сергеевич. Давайте доживем до 10-го и будем принимать там решения разом. Это люди уже придумали версию уже, Павел. Значит, Лебедька, ты разом сказал, что идите до тещи, люди версии. Лебедька, до тещи, а люди на площадь. Лёзов дня. Владимир, ну ты имеешь подводишь рису вот под этим мероприятием. Удалось встреча, акция? Ну, коли мы взяли и вырашили сегодня питання режиму, питання влади, я прийшов, що вдалося, але зараз хвилиночку. Можна трошки пізніше, трошки пізніше. Ну, але це фантастика, зрозуміло. Але то, що людей более, і все более людей молодих, энергичных, и людей. И пенсионеров шмат? И да, больше чем было тем разом. То есть тенденция до поширения аудитории, есть тенденция до того, что эти люди, я маю на увазі белорусов, уже не будут больше перед этой владой танчить польки-трасухи, матлять перед ими спадницами и портками, а будут принимать некое решение. И я думаю, что коли не на выборах, то по той атмосфере, яка відчувається не тільки на площі, а на углу Білорусі, от як ми їздимо, поміж виборами вирішиться лёс Білорусі, а вирішатися він буде гэтымі людьми. Там з ними треба зустрікатися і штуркатися, як мага частей і во всіх місцях. Подъедем еще по регионам, там простей все-таки, ну як простей, нічого там простей немашек, але все-таки есть речі, які дозволяють скористовувати виборчу кампанію, там заявки на зустрічі в помешканнях, раз 2 дні там вони обов'язані ті представити це помешкання, ті інші. Речей будемо старатися охопити як можна більшу аудиторію. Хоч вдома буде супроводження. Але що ж? Ось скажіть, такий математичний підход, чи варто його використати? Скільки вот треба людей зібрати супроть базу, щоб отменили це погодні? Щоб не прийняли? Щоб не прийняли... 1000, 10 тисяч, мільйон, скільки вот треба? Мільйон було б саме тое. Мільйон, як прийшов, то не залишилося б ні базів, ні російців, ні Лукашенко.
Бо мільйон в Україні – це одно, а мільйон в Білорусі – це інше. А то вся Білорусь би була свідома. На це розлішувати нельзя. Ну, а як ви думаєте, от мільйон супить цієї бази? Я думаю, что так. Я думаю, что гэтая частка белорусов, ну, коли брать навод по... Просто люди сидят по домах. Коли брать навод по социальных доследованиям, от 20 до 25% людей, які кожного разу виказують за зміну это зусім поступово. Задача. Дякую за працювання. Ось гэтага зрабіць не даюць. Такое принципово важное питання, чому його не винесли на референдум, як ви думаєте? Люди бы сказали, само собой, это питание не может вырашаться Лукашенко. Нават не по той причине, что ее нелегитимный президент. Его подпись не может вырашать зараз. Это же решение народа. Его подпись не может вырашать. Он не має права на это. Он не має права. Послухайте, гэтая база ствараецца толькі дзеля аднаго. Дзеля той сітуацыі, якая можа скласціся ў Беларусі, перш за ўсё ў звязку з эканамічнай сітуацыяй. Пасля выбараў валіцца даляр, пасля выбараў зноў зваляцца зарплаты. І зусім магчыма, што гэта змусіць народ выйсці ўжо ў мільённай колькасці. Вось тады з гэтай базы, якая нібыта авіяцыйная для того, каб летаць у небе, там што, рамонкі кідаць на зямлю, вось тады адтуль выйдуць і зялёныя, і сінія, і якія хочаш яшчэ якога колеру чалавечка. Менавіта гэта маецца на ўвазе, перш за ўсё, пад намерам стварыць гэту самую базу. Калі нехта думае, што гэтая база ствараецца, каб наступаць на Літву ці Польшу, ну дык хай тады на тую базу ідзе і сходзіць з імі. Літву Польшу, ну і купіць там нешта танней, чым у Беларусі. Можа, вам што вядома, якая там колькасць вайскоўцаў самалётаў? Там нікому з нас не будзе вядомае, што там можа быць. Таму што ў тым праекце, які ўжо надрукаваны, напісана чорным па белым, што база не падлягае ніякому кантролю. Які там кантынгент можа быць невядома, якая там зброя можа быць невядома. І я перакананы, што пад крыламі расійскіх самалётаў да нас вернецца ядерная зброя. Гэта не пройдзе незаўважным, такія рэчы заўважаюцца, скажем, для Захаду. Гэта што выключа? Это выключа далейшую паглыбленне ізаляцыі. Гэта спыніць якія-ніякія ўжо пачаліся тут інвестыцыі, пачаліся нейкія прыкметы нейкіх новых тэхналогій. Гэта зноў усё спыніцца, як яно спынілася ў Расіі. Увядзецца эмбарга і у гэтых адносінах на Беларусь. І вось гэта самае галоўнае, самае істотнае, а не нейкія выдумкі пра тое, што яны тут будуць захоўваць нашу незалежнасць, без расійскай вайсковай базы мы страцім незалежнасць. Хто ў нас яе будзе забіраць? Ну, я уявіў, зараз будзем з літоўцамі ваяваць за нашу незалежнасць. Усё вот зусім відавочна, што падрыхтоўка да холоднай вайны, як мінімум, ужо ў самым разгары. Так? НАТО размяшчае сваю супрацьракетную супрацьпаветраную абарону ўжо, так? Размяшчаюцца вайсковыя сухапутныя часткі. Але гэта ўсё робіцца ў адказ на агрэсію Расіі. Калі свет здрыгануўся ад таго, што зрабіла Расія ва ўкраіне, яны здрыгануліся, що зразумелі, што неяк трэба гэта бараніцца. Тому што калі яны могуць напасці на тых, кого называлі вот так у абдымку братамі па крыві, дык чаго там на тых французаў, всіх гэтых італьянцаў не напасці? Гэта Расія выклікала гэтыя дзеянні заходніх краін, а не наадварот.
А теперь яны зараз скажут, что это яны будут ставить тут базу, уже отказ на базу. Ну, про базу говорка шла с 2013 года. Про базу гаворка йшла з 2013 года, але як яна йшла? Значить, калі ствараецца імперія, і калі імперія хоча развівацца, асабліва расійская імперія, яна перш за ўсё думае пра тэрыторыю. Вот неяк закладзена гэта у расійскай свядомасці, што чым больш зямлі, тым лепш. Значит, як мага больш тэрыторыі і як мага больш жывой сілы. Вось што яны тады вот можна пачынаць вайну з немцамі, з кітайцамі. Любой імперіі власці. Любой імперіі. І вось яны мысляць гэтымі катэгорыямі. Вот гарызантальнае мысленне расійскае так і засталося. Нібыта інтэлектуальна яны там, вот нейкая мессианская идея России там вверх до неба, насамрэч еще рухается по горизонтали. И тому, само собой, Путин от пачатку меў на увазе вось тое, што ён зараз робіць. Вы згадаеце, з чым Путин прыйшоў до влады? З Чачнёй, з крывёй. Ён на крыві, у яго больш не было ніякай у праграме нічога, апроч мы гэтых вот, значит, людей там в сортирах, да, замочек. Нічога не было больше в этой программе. І падтрымала, грамадства расійскае падтрымала. І цяпер тое, што ёсць, гэта не падман. Сацыялогія, якая выдае такую падтрымку Путина грамадствам, гэта не падман. У тым той праблема, што не падман. І калі удумацца ў тое, што зараз у свядомасці расейцаў, то это просто робіцца жахліва. А тое, што дае сацыялогія пра падтрымку Лукашэнкі, это падман, не? А что социология наша дает падтрымку Лукашенко? 70-80%. Это ихняя официальная идеология дает. То, что робит наша одиная незалежная социальная установа Манаевская, не дает таких лишбов. Там 40%. 40, так. И я думаю, что больше не может быть. И николи не может быть. Вот есть фактор психологичной стомленности. Ён дзейнічае ў аднолькавай ступені ва ўсіх сітуацыях чалавечых. На кухні сваёй, дзе ты працуеш, дзе ты вучышся, у рэшце рэшт ты стамляешся ад аднолькавасці сітуацыі. І ты думаеш пра тое, як ты дойдзеш да змены. А 20 гадоў пры адной уладзе, пры адных вусах, пры адных словах, пры адных абяцанках, ужо гэта адно не магло людзей... Сёння быў плакат у кагосьці супраць вусоў. Ну вот, будем. Давайте все галиться. Да, попроки мне, да. Ну тут шмат вусатых, не мне одному. И многие отвечают неправильно, что вот я за Лукашенко, а вот в учреждениях против Лукашенко почти все чиновники. Не только лукашисты. Я лечу, потому что я это знаю. Вы контактуете с чиновниками? Да, с журналистами. С журналистами? Да, с журналистами. И я распространяла народную волю и нашу Ниву. И в интернете, как у меня увидеть, и молодые, и старые из Дома прессы сам все со мной здороваются. Они протест как бы против Лукашенко, здороваясь со мной. Вот як. Во як бурна ідзе наше палітычнае жыццё. Уражанне такое, што чыноўнікі падтрымліваюць гэту ўладу, бо яна дае ім добры заробак, стабільнасць. Ну так кто и это редактор главный, там, с Республики, со Звезды, с Советской, а все остальные журналисты, никто его не подтримливает. Крутилович знает. Вы про незалежных журналистов. Так, ну. Я вам скажу, что не солодко. А отвечать будут, что да. Не солодко. У свой час, калі я быў старшыня судапісьменнікаў і заходзіў у гэтыя кабінеты, першае, што рабіў гаспадар любого кабінета, як это вам паказваў? Значит, і гаворым, да, не, мы говорим, але говорим там, калі ён на рыбу поедзе, а ён у гэты час на столе мне піша. Вось, значит, тое і тое, я ему адказваю. Ну, добра, Владимир Прокофьевич, поговорили, пошли. И я при такой владе быть чиновником доля не больше зайздростная, чем быть. Это не показывает, что нас прослухиваете. Да, яны все контролюете размовы. Один одного боятся, никто никому не доверяет. Ну, полицейская краина, тут инакше жить не может. И, конечно, калі там за этот час поколение тых людей, яких я веду уже практично сошло, пришли новые люди с амбициями,
з європейськими амбіціями. Я не думаю, що їм тут навіть, скориставши їх немагчимості там, на запасі десь грошей, так уже солодко просто сидіти тут і по лазнях ці гроші пропивати. Їм хочеться людям показати, що ось я тут міністр, у мене ось такі можливості, а він тут сидить і проситься кожного дня. Ні, нікому тут, ну тільки дебіло. Ну, часом дивно, чому чиновники так підтримують дійну владу, так широ. Тут нічого дивного, матеріальна зацікавленість. Є домова, значить, при тому, що їх садять. Да, розписано, скільки, ну, пам'ятаєте цю класику, да, там він один брав там грошима, другий борзими. Розписано все по поличках, скільки ти можеш. Чому їх садять по царстві? Тому що він перебирає. Дозволено. І тоді виникає. Очень дякую вам велике. Министр Ананіч, так, я когда народную волю распространяю. У Доме прессы. У Доме прессы распространяла, кто это Ананіч. Я ее не знала. Я говорю, может, женщина вам даст народную волю. Она сразу позвонила Наркевичу, а он говорит, я ее сниму, уволю с работы. Всіх редакторів. Уволю с работы. Молодчина. А с приемной говорят, за что ты ее уволишь? Она распространяет законную газету. Добре, мы будем заканчивать наш репортаж в интернет, на наш сайт. Это была Рада Свобода. Вы очень подводишь решил, можно сказать, что акция была шматлюдная. Больше за 500 человек так по назиранням собралось тут на площади Свобода. Ну и так само она закончилась на политиков Николая Савкевича и Владимира Николаева, двух кандидатов на президента. К тому варто чекать, что эти политики им учили покарание. До побачення. Это была Рада Свобода. Ми не віримо у демократизм, який з'явився през 21 год, і у патріотизм. Ми этого человека лічимо злочинцем. И а место злочинства на подсудной лаве. Скажите мне, коли ласка, чи може бути президентом країни чоловік, якого обрали на сумленних виборах на 5 років, а він додатково присвоїв собі ще 16 років? Можете ні? Ні! Скажите мне, чи може бути президентом країни чоловік, який, склавши фальшивую паперу, поставивши на неї свою печатку, примусив солдат забивать ягонных оппонентов? Можете не? Нет! Скажите, чи може бути президентом чоловік, який був готовий приміняти нашу Україну за місце у Кремлі, готовий був стати нас потрохами, здійснити державну зраду? Можете не? Нет! Шановні сябри, чи може бути президентом чоловік, який дбає не про нас, не про народ, не про його щастя, а тільки як мога более триматися за цю владу, якою ніяк не може напитися? Можете не? Ні! Чи може бути президентом чоловік, який ненавидить нас, білорусів, який робить усе, щоб ми зникли з цієї планети, щоб і сліда нашого тут не зосталося, і хоче перетворитися у яких русских со знаком якості? Можете не? Ні! Неколи нам придется этого человека отправить у то место, якое он заслуговує. Это придется зробити, інша вийстя нема. Нормального життя, нормального щастя на этой землі при этом человеке не може бути. Люди не міняються в такому зрості. 20 років робив одно, а другим уже не стане. Придется это зробити. Ми виберемо момент, коли це буде варто робити. Ми зробимо це, і Білорусь буде вольною. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе вольна Білорусь! Живе! Браво! Во всех эти 20 годов, які Лукашенко призначається, самопризначається керівником Білорусі, його підтримувала
і падтрымлівае Расія. У гэтым разам, як ніколі рана, пра падтрымку менавіта Лукашэнкі першым заявіў амбасадар Российской Федерации. И он сказал, за полгода до выборов Россия за Лукашенко. Вы тут усе не, а Россия за. И после самые высокие чиновники российские заявляли про эту ж падтрымку. На минулых выборах это отбылось только за 10 дней уже до голосования. Теперь за полгода. Что это означает? Это означает, что означает, скажем, поездка патриарха як його зовуть, уже забився. Кирил, який був на заходню межу Білорусі, де він став і сказав, тут починається Святая Русь. Ясно, що він означає. Що означає поїздка на заходню межу прем'єра Медведєва, який сказав, у комфортних умовах ми підпишемо домову об російській воєнній базі. Що означає заява Матвієнки, яка недавно сказала, что Лукашенко нам потребный для чего, как подписать домову про союзную державу. Теперь спытаемся, что такое домова про союзную державу, супротив якой мы змагаемся уже 20 годов. Коли это не поглинание Беларуси, то что это? Это менавито поглинание Беларуси русским светом. Что означает домова про российскую военную базу? Это означает присутность на нашей земле неконтролюемой войсковой силы, яка може в любой момент вмешаться в наши внутренние справы. И вы думаете, они пойдут в атаку на Литву с Польшей? Для чего они тут дислокуются? Усе это робится для одного. Как заховать во владі человека, який подпише, який змушений буде подписать погоднетні, по яких Беларусь нават формально може перестать існувати. Тому ми закликаем вас усіх, колькі у кого есть сил, мужності, підтримати тих людей, які виступають супроть того, як Олександр Лукашенко у 5-й раз став керівником нашої країни. Бо тое, що його змусять зробити, это будет здрадой краине и здрадой народу, а у него нема выйстя. Коли он приехал с встречи с Путиным в Сочи, что он сказал? От России нам не открутиться. Это значит, что он загодя сдался и загодя сгодился подписать документы, которые ставят под погрозу не только існування нашей незалежности, але само життя нас и наших детей. Шановні сябри, давайте зараз поспробуємо відказати на питання, а що робити. Існує шмат мітів, стереотипів. Ну, наприклад, є люди, які кажуть, коли я не пойду на виборчий участок, то мой бюллетень скрадуть і некому кинуть у його скринку. Дорогие, уже годов 10 у нас ніхто не краде ніякі бюллетені. У нас голосують протоколами. Протоколы написаны уже сегодня. И поглядим, что является самым слабым местом уладов. Глядите, что мы наглядаем у першиню. Мы у першиню бачим пикеты белорусского правителя как элемент агитаційної кампанії. Раніше вони не виставляли пікетів. Зараз вони виставляють. Зараз вони хочуть так чи інакше затягнути людей на виборчі участки. Ранее ніколи доверенные особы не шли до людей, не ехали у далекие местечки, не агитовали, как люди пришли и проголосовали за Белорусский экономичный суд. Это снова першиню. Мы отримали уже информацию, что чальцы комиссий выборчих пошли по квартирах и тлумачать людям, чому треба обов'язково прийти и виконать свой громадянский обовязок. Это не выпадково. Это означает, что сегодня самый могутный оппонент этого режима, это есть
ігнорування, що люди не прийдуть на виборчі участки. Некоторые навіть демократичні аналітики, журналісти пишуть, ну все равно затягнуть людей, заставлять прийти на виборчі участки. Так, але ж відчування настрою чоловіка, який сам прийшов голосувати, і якого пригнали туди бізуном чи пугой, це різні настрої у людей. Коли туди прийде 70% виборщиків, а напишуть 86%, ну ми скажемо, видать, що так люди прийшли і підтримали цей фарс. Але коли прийде реально там 40%, а напишуть 86%, то це всі зауважать. Нам не потрібна соціологія, якої нема. Наша соціологія, ми прийшли у лазню, і коли мужики поміж собою кажуть, я не ходив, а нам говорять, що ми прийшли 80%, ось це і є делегітимізація виників виборчої кампанії від наших громадян. Коли у громадському транспорті люди говорять, що ми не ходили на виборчі участки, а їм говорять по телевізії, чи говорять соціологія, що 86%, люди ніколи не будуть підтримувати цю владу. Тому не дайте себе обмануть. І мало того, що ми сьогодні зібралися, це вельми добре, це змагання за простору свободи. Але вельми важливо, щоб ви завтра працювали з людьми, щоб ви їм тлумачили, що для влади сьогодні саме головне, щоб ми прийшли на виборчі участки. Коли нас там нема, це означає одно – вотум недоверу до этой улады. Это означает одно – банкрутство выборчей системы. Коли же мы пойдем туда, то нам скажут, пришли 86%, это значит, они ухвалили, что треба поднимать пенсийный возраст. Это они, значит, ухвалили, что треба робить черговую девальвацию белорусского рубля. Это означает, что они нам дозволили брать новые кредиты, которые сегодня и так складывают 40 миллиардов долларов. Наш приход туди буде означать одно, что мы даем им карт-бланш на любые деньги. Коли нас там нема, это означает фактично новый вариант белорусской площади. Так, и он беспечный для людей. Люди не пришли, пустые участки, это новый вариант белорусской площади. Живи Беларусь! Давай попробуем один раз. Уже коли, слухайте, коли уже у вас не будет не выкрутка, значит, самое лепшее, конечно, не пойти. Потому что незалежно от того, что вы там поставите, гэта скористая улада и скористая на користь Лукашенко. Ці ви проголосуєте супроти всіх, ті за Улаховича казака, ті за... І таке же, гэта не буде мати ніякого значення. Лишить бюллетені, нажиральники так, как поглядеть, як насамрэч люди голосовали, не будут им тут, да их туди не допустят. Тому, ну леп за все может быть крыш. Вот как символ, да, поставить на этом бюллетене просто крыш. Вот. Мы ставим на этой уладе крыш. Вот разов 5 перекрытых. Еще, никто, кому что уже не вышел, кому уже с работы будут выгонять. Так, ну, постоять в той кабине, як Богомольця. Дальше регламенту нема, сколько там стоять. Будете заминать доброзводников, туди пёртесь и кидать эти бюллетени в скрине. Не ходить. Полишить людей, яких нема, немагчыма. Але калі ўжо страх, што выгоняць з работы, гэта зразумела. Я ведаю, што зараз ужо ходзяць па прадпрыемствах і кажуць, што калі вы не прыйдзеце голосовать, то глядите, стратите работу. Зараз студентам уже полохают. Коли вы хотите скакать на площадь, то не з'являйтеся в наши институты. Тиск, репрессии в адносинах до громадства только узмацняются. То, что нас сегодня не берут, это совсем не означает, что нас не возьмут завтра. Вот, поставят их протоколов и все намалюют.
все намалюють, всяких буде треба. Ніякої сутності зміни внутрішньої в режимі не відбулося. Лукашенко за этим режимом не здольний реформуватися, це доказала вже вся наша найновша історія. І глядите, ось ми питалися посадити тяжкі злочинські зроблені цим режимом. А що ж їм зроблено добре? За всі годи, які ми ось збудовані хоч одне підприємство з високими технологіями, яке б давало справді прибуток цій країні. Ну збудоване воно, хіба? Ні, коли не лічить там ніякі, значить, паперовий завод, який, значить, куплений за, ну, старий який хлам там куплено і украдені гроші. Нічого не зроблено для економічного розвитку Білорусі, нічого. Про політичне наше життя і говорити не доводиться. Скільки ми живемо так, нас ганяють цими дручками, ці амаповці. Куди не прийдемо, щоб виказати свої відносини до нашого життя, одразу воронки, одразу дручки, одразу вот эти люди в черной форме. И чему нас, и чему мы что, заслужили такое же все? Мы не заслужили, белорусы не заслужили такое же все. И он только хвалит и хвалит этот режим, что белорусы вот молчать, волнушку и працуют. Треба з гэтым режимом развітаться. Іншого вийстя у нас нема. Шановна громада, не треба недооценивать ситуацию. Я думаю, что вот зараз у этой хвилины Коля Лукашенко збирает чемодан для европейского тура. И этот тур отбудется, когда мы с вами примем удел у выборчем фарсе. Когда мы дадим им вирішити головне питання явки. На сьогоднішній день виборча модель у явним таким кризисі. Ніколи не було такої апатії людей. Але далеко не всі люди розуміють і зв'язують свободні сумлінні вибори і переміни у їх житті. І нам про це треба з людьми якраз говорити. Хочу звернутися до вас, до тих, хто не боявся, хто хоче нам допомогти. Приходьте наглядальниками на виборчі участки. Нам вельми важно зафіксувати хоча б одно, яка є реальна явка. Коли ласка, можна цей день провести не за Мінськом, у інших місцях, але це саме ефективне. Для тих, хто не прийде наглядальникам, пропоную черговий раз. Тут багато бачу молодих мужчинів. Їдьте до вашої тещи. Нет! Едьте на вашей теше, идите по грибы на рыбную ловлю. Это самое лепшее, что вы можете сделать 11 костричника. На площадь все 11-го. Складайте, я вам не знаю. Значит, тут могут быть разные люди с разными духами. Петька пойдет к теще. Что отбывается? Есть могут быть разные маленькие и дробные провокаторы. Так само провокаторы. Але мы говорим, давайте зробимо все, щоб ці участки були наполову пустими, щоб виборщики засталися вдома, щоб виборщики з громадянської позиції прийшли наглядальниками і зафіксували реальну явку. Ми вже говорили про те, що ми маємо за 20 років. Коли ми легітимізуємо цю виборчу кампанію, з'явиться 13-та резиденція, 12-та ось тут, на пересеченні Переносної вулиці Орловської, 500 мільйонів доларів заплачено за цей будинок. Це ваші гроші, це наші гроші. У Ждановичах зараз починається будування спецполіклініки для чиновників. Кошт 100 мільйонів євро. Це наші гроші. Вони не йдуть на нові працівні місця. Вони не йдуть на лікарні. Вони йдуть виключно на чиновників. Чому це відбувається так? Тому що ми даємо можливість цим людям заставатися біля влади. Це наша з вами відказність. Добре, будете служити демократичній владі, все буде путем. Союз письменників. Ганьба! Милиционеры
Кто что это мешает выступающим? Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Шановні господа, я сяду. Тому вельми ради вас всіх бачити. Вельми ради бачити ваші рішучі твари. Бо коли є такі мужні люди, як ви, є будучиня для Білорусі. Хоча нам натурально всім зараз вельми тяжко. Перше, что я хотел бы сказать на этом сходе, это публично подякувати и Миколая Статкевича, и інших політв'язнів, які эти 5 років змагалися за лепшую будущую Білорусі. Великий дякую нашим героям. Слава героям! Слава героям! Слава героям! Побольше таких героев. Другое, что самое важное. Нам попутно кажут, что нема выяснить, но мы николи не переможем. Это звичайная хлусня. Давным-давно большинство белорусов ждают жить в нормальной краине. Просто люди не верят в свои силы. Зрозумеете или простые речи? Это правда. Супротив нас. Это правда. Потому мы сами повинны быть людьми. Мы повинны сами брать отказы за нашу краину, бо это наша краина. И я вельми верю в то, что вы не смиритесь, что вы будете змагаться за нашу европейскую демократичную Беларусь. Живе Беларусь! На жаль, сьогоднішня влада прийшла давним-давно, далеким в 94-м году. В 96-м году, как вы все ведаете, был здійснений антиконституционный переворот. Именно тогда Беларусь стала тем полигоном, где до влады пришло среднее и нижайшее звено силовых спецслужб Советского Союза, КГБ и ГРУ. Теперь уже есть страшный режим Путина. Мы мусим ведать, что в ближайшие дни наша головная задача – это оборона державы. Бо кроме нас нема кому ее оборонять. Нам треба европейская, незалежная, демократичная Беларусь. Я думаю, что дякуючи именно вам, людям Беларуси, это один ресурс нашей нации. Мы все-таки будем жить так, как треба, жить нормально. Мы будем нести нарешті політичний лозунг, что белорусы мусят жить заможно. И так будем. Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Живе Беларусь! Живе! Великий вам дякую! Наша щаслива Нам кажется, что бойкот – это древняя тактика. Нам кажется, что мы выдумали бойкот, и что гэтым мы можем нашкодить будущее нашей краине. Это не так. Умовно кажучи, бойкот у этой краине пошел Лукашенко, коли он перестал звертать на свой народ увагу, коли он пошел репрессовать за свои меркування, коли он пошел усіх, у кого іншие меркування, бойкотовать. Тому наш бойкот – это отказ ему. Мы закликаем до бойкоту, как спинить гэты фаз, які відбуваються тільки у виборах у нашій країні. Ганьба милиционеру! Ганьба милиционеру! Ганьба милиционеру! Ганьба! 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 Ганьба!
вместо Филиппова мы белорусы люди мы просто не дать этому человеку один шаг. Зараз он думается. Прийти сюда, упади на колени, будем просить у нас пробачения. Я вижу, что треба собраться еще один раз. Еще раз кого запросить. Вы сказали про нас 18-го, еще раз кажу, что нам не цікавая. Внимание одного кандидата, який хоча б заявив, що я буду змагатися за перемогу. Яны не могут нават потлумачить щиро, навошта яны йдуть на гэты выборы. Агітацыйная кампанія їхня завершается 10 кастрычника. Так вот, давайте как раз мы зберемся 10 кастрычника. Тут место доброе сдается, так? С 10 кастрычника, у Горьких 1.18 нормально. Суббота, так? Давайте у 17-10 зберемся тут. Я ще раз запросим этого человека, но коли уже не прийдет, тогда будем вырашать тут голосованием, что нам робить с этими типа выборами. Згодны? Таким чином збираемся 10 кастрычника 18:00 на этом месте. Придете? Жив Беларусь! Дорогие мои белорусы, дорогие мои люди, які сьогодні, не побоявшися, виявили мужність і білоруський патріотизм. Я вам дякую за це. І я вас, хай він стоїть уже тут, бо, ну, я з нами, міліція з нами. Я веру, что коли б не страх, коли б не репрессии, тут бы сегодня повстала супротив этого режиму, тут, на пляце Волі, уся Беларусь. Уже всім, эта петля на шиї обридла, яка душить любую инициативу, любой рух наперед, любое помкнение до свободы. Дякую вам, что вы заховали в себе это помкнение, заховали память наших продков, которые за это змагались до нас. Мы не скачаем, не глядячи на эти паперки, які нам пишут, мы не скачаем наши протестные акции. Наступне тут же на пляце Волі призначене на 4 кастрычника. На неделю 4 кастрычника. Яна буде присвячена нашему не менавіта супроть іншаземних військових базів на нашій землі. Наша земля накривалася не військовим базам іншаземних країн на нашій землі. Нам не треба нічого чужое, а найперш чужая зброя. Нам хапило крові, нам хапило стратів, досить наїлися. Мы повинны сказать... Девчонки, почекайте, вы такие красивые. Почекайте, ну что это колено? Не мешайте работать. Тише. Мы супротив чужих солдат. Мы сами сможем отстоять свою державу, свою країну, коли у гэтым буде необходимость. Коли ласка, во, еще один, Боже ты мой. Мы не хотим быть лузером. Мы не хотим быть лузером для России. Хватит уже. Каждый 4-й погиб во время войны. Нашли. Пришли, мешайте. Пришли, мешаете нам. Не мешайте. Запрошаем вас, не глядячи ни на что, 4 кастрычника на митинг не іншаземним військовим базам. Не іншаземним військовим базам. Не іншаземним військовим базам. Не іншаземним військовим базам. Живе Білорусь! Живе Білорусь! Живе Білорусь! У 5 годин У 5 годин вечера 4 кастрычника у неделю тут, на пляце Воли, приходите сами и приводите всех, кто готовы выявить готовность свою
буду змагатися за незалежну, мирну, демократичну Білорусь. Шановні, от у мене одно до вас питання. Скажите, коли ласка. Треба нам циганська оборона. Скажите, коли ласка, вот вы пришли на пляж зараз. У межах діючого законодавства артикул 45 Виборчого кодексу громадянам, політичним організаціям ладить такі мероприємства. Нет, ну ничего страшного. Можно, да? Я хвалюсь за ваше життя, за все. За ваше. Добрый вечер. Это Рада Свобода, Олег Разделович. Мы починаем черговую трансляцию с предвыборчей акции. Мы находимся на площади Свобода. Тут только что пришел Миколай Статкевич, який мусить тут проводить пікет, зустрічу з громадянами. Ён падрыхтаваў 5 пытанняў да Александра Лукашэнкі. Плануецца абмяркоўваць гэтыя пытанні з выбарцамі. Мы, відаць, паспрабуем внедрыцца это на столб. Ён літаральна за паўхвіліны знік. Пришел Статкевич, одразу вокруг его почали возникать люди, и одразу рынуться сюди так само милиціянти. Це запрануті, ну только такое коло нас створили, зараз ми спробуємо туди пробратися і довідатися, що там відбувається. Вот Николай Статкевич, он такой стоит, озирается и отказывая на некоторые пытания. Чтобы просто розвернули. Звонку з этого кола, яку отвечає Микола Статкевич, не видать. Николай Статкевич подготовил 5 пытаний за Александром Лукашенко. Вот такие пытания, 2 из них. Так, поки ми чекаємо Олександра Лукашенка, який, як здається, Микола Статкевич мусить сьогодні приїхати, щоб відказати на питання. Формулюване Миколом, нагадаю, що питання закривають економічну сферу, тобто стан економіки Білорусі, тепер є у Білорусі, питання національного характеру, питання дотичні зміни політиків. Як Максиму влади відреагують на цю зустріч? Сябри, ось він вже починає промовляти. чекаємо покуль того, хто повинен відказати на наше питання. Коли ён не адказана, не прийде сюди відказати на наше питання, тоді я нагадаю про гэтые питання і вам, і спитаюся у вас, ці може чоловік, який гэта все зробив, займати посаду президента. А потім будемо вирішати, що робити далі. Максима прийдеться дати йому ще один шанс і зібратися ще раз. Призначить час. Полязем. А йде в відставку. Сам не сидя. Відставку мало, закрати треба. Этого человека владу разом со Сивиси только можно зубов забрать. Закрати. Так, вот так окружили, до людей не пускают. Давидьку! Этого мало. Оказался за кратами. Понес отказ. Дадю 20 годов. До речі, ось на пляж Волі сюди прийшов Владимир Микляєв. Зараз погляти Равєр, якраз Владимир Микляєв разом з Миколаєм Статкевичем тут проводили перший пікет. Не тут це була перегрупа, вони проводили той перший Люди, які ходять за межами, потому что уже максимально максимально и тогда мы проведение несанкционованных встреч, акций. Это уже потерпел, он отримал штраф. Нечто. И ваша
запрещение, повестки. И вот выникло у той же день, тому стало відомо, що він покараний штрафом. Это закончилось так. Только что Николай Штаткевич спытал, где мой лейтенант, мається на увазі того самого лейтенанта міліції, який складав протокол на Николая Штаткевича. Ну, поки його не бачив. Ну, то так само, эта думка моя право рисования. Я меру за все. Ну, формальная нагода у нас такая, как встретиться с одним из кандидатов в президенты. Лукашенко, послухаться его отказы на питание. Оно открытое может А реально причина? Тут давно не собираются, кажется, уже там лет 50 годов, собираются стягани в Минску, выявить свою позицию. Правда, забирать назад ту территорию, якую влада незаконно забрала у нас. Незаконно забравши у нас право на сходы, на митинги, на публичные акции. Зараз ми це право користуємося їхньою антицинною кампанією, будемо вертати. А у них хай стоїть вибор там, хай ганяють нас і розвітуються зі своєю легітимністю, або черпать і дають нам можливість збиратися. Нагадайте опять питання, яке ви сформулювали. Я потім їх нагадаю. Вовле я различивав, що прийде Лукашенко, я так подумав, коли логіка працює у чоловіка, то відмовився він від зустрічі з Гайдукевичем і Улаховичем, може, для того, щоб зустрітися з нами, они... Понимаете, вказом. Это питание серьезное. Подожди, а чому на вашу думку Лукашенко відмовився так само від ефіру, від радіо, від телевізора? Я шмат сустракав у житті людей з пихою, але з такою пихою, яка я навіюсь у Лукашенка, нікого. Так, нікого ні. Тут не страх, страх, прийшов би він тут з телевізіоном, в чорній формі, ніякого страху. Тут якраз пиха, мені нема з ким, це його посил, месяц, весь час. Мне нема з ким у этой країні розмовляти. От тільки з римським папом, але він не Білорусі, не Білорусі живе. І ще може бути з яким пророком Мухаммедом, але Мухаммед так само не славянский пророк и не тут живет. А тут остатнее что? По сущности, вот он заминая самое вот этим кривдное, что он заминая развитие Украины. На гэтыя выборы могли пойти десятки людей, подрыхтованных до того, как кировать державой. Что они не вымерли их, не вывезли никуда. Они ёсти каждому во всех структурах. Але им загадано сидеть как мышам под веником. И вот идут казаки некие, разбойники, значит, Гайдукевичи, про якого все мы ведаем, что он такое. И Йона, никто не был, не оппозиция, перетворил гэтыя выборы у тое, что перетворил, что на их вот неяковато глядеть. Але гэта такой бяды, каб гэты Улахович з гэтым Гайдукевичем были сапраўды некімі особами, якія адпавядаюць, хоць у нечым адпавядаюць. Господа Штаткевич, а вы что думаете? Чему Александр Лукашенко сюда не пришел, отмовился от радиоэфира? Этот человек боится любой критики. И он просто уже боится своего народа. Вот и все. Людей боится. И он ведает, что он наробил, и боится, что специально неподобранные люди могут ему не только выказать твар, а еще нечто за этим тваром заробить. Тому такая ахова, и тому так боится. Так. Давайте пошире, народ. Так. Ну давайте мы перейдем туда. Давай, переходим на большую площадку. Газоны потопшими. Люди, які собралися, тут пропоновали. Мало. Ибо тут мало места. Это уже 6.
Он милиционер. Милиционер. Один есть. Так. Янка в форме Секстракая. Не, по-моему, это не... Дал протокол. О, нормальное ж место. Здравствуйте. Добрый день. Ходила на ваши встречи постоянно. Что вы мне сказала бабушка, вот какая вы бабушка, вы мне сейчас сказали. Спектакль дивиться зараз. Так. Ага. Начнем опять. Давайте вы дали друзьям кабуке разместились. Не оттеснять меня, нет студельников акции. Так. Так, вот тут мы будем стоять. Так, куда мы поставим организаторов встречи? Давайте поглянем, щоб нас було видно. А мог от коли того хлопця, який там помника працює. З вами побесідувати. Пробачте, я зараз не можу зустрічі. Почекайте. Так, маленький. Мама головна. Давайте туди ходимо. А нам головна, ми на нього бачили. Дякую вам, давайте сотрудимся. Я раз так довго молюся, що Бог Дякую. Тому мені. вас на войні. Слава Богу, я вас сьогодні. Дай Бог вам здоров'я. О, нарешті. Так, працюємо. О, уже погромче. Должны вы все ведать. Давайте это разумно. Это разумно, как я вам не занимался. Давайте. Так, протокол пишите, я подписывать не буду. Добро. Все. Так, ви зараз що почуєте. Шановні сябри, зустрічу виборщикам з кандидатом у президенти з Подаром Лукашенком дозвольте лічити відкритою. Ура! Подар Лукашенко, вы готовы отказать на наше питание? Лукашенко, где ты? Нема. Нема. Ну давайте ще хвилину опять почекаємо, тоді будемо починати без його. Давай. Треба одразу кап зустрітися з ним. Мабуть, він боїться своїх виборщиків, от і не з'явився. Йому треба спеціально подобрані, обшукані и праз рамку пропущенная. А просто выборщики, мабуть, нечто могут ему неприемно не только сказать, але и зробить. Тому он сюди не з'явився. Я задав йому, ведаєте, несколько питань. Ну, максимум нема чого отказати. Тоді придется залишувати тільки становчі відкази, але ми про це тільки так само поговоримо. Так озвучивайте это питание и будем на их спроводить. Сами может отказаться. Я что, муниципальный, что? Так. Шановні сябри, ведаєте, буває така ситуація, коли люди просто привикають до всього. Человек за 21 с лишним годов такого наробил, а мы уже привыкли. Мы не называем белое белым, а черное черным. Я просто поспробовал в 5 коротких питаннях нагадать про то все, что было, что робилося. Про то, что этот человек зробил. Про те злочинства, які он здійснив, які легко доказываются. Пора врешті-решт поставить это питание и показать ему, мы ничего не забылися. И обмерковывать, критиковать так званые программы так званых кандидатов у президенты.
Скажите, вот вы пришли, вам страшно? Не страшно. Кожен з вас мусить привести на наступну зустрічу ще 3-4 чоловік, яким не буде тут страшно. Побач з нами міліція. Вона нас заховує. Вони нам гарантують свободу слова, яка записана в Конституції. Усе обходится несколькими паперками. Нас навіть у суд уже перестали закликати. Кажуть, що і не треба, хлопці, займайтеся іншою справою, їдьте в регіони. І я вам обіцяю, що ми підемо на проходные МАЗа, тракторного завода. Мы поедем у Гомель-на-Гомсельмаш, у Солигорск на калийный комбинат. Мы будем размовлять с людьми. Потому что то, про что мы говорили, дотычить не только активистов неких организаций. Это наша с вами країна. Мы хотим жить в Украине, якою есть улада, на якую мы впливаем, а не та, яка роздає обіцянки. Вот тут, може, 1000 чоловік стоїть. Хто з вас отримує сьогодні заробок у $1000? Поднимите руку. Отримується. Это означає одно. Сьогодні реальний заробок насамреч по офіційній статистиці для $400. Коли ми не будемо проводити такі акції, коли ми не будемо оказувати тиск на владу, нам будуть давати 100 і говорити: будьте счастливы за то, что вам это мы еще даем. Будьте счастливы, что мы приняли только один декрет от так званых тунеядцев, а не еще 5 и 6. Что приняли не только одну постанову 666, яка фактично руйнує малий і середній бізнес індивідуальних предпринимальників. Зовіть на наступну зустрічу індивідуальних предпринимальників, тих, хто працює на підприємстві і тримається за заробок у 2-3 мільйони рублів. Хіба це гроші? Это сходить украл 2-3 рази. Где-нибудь у Нью-Йорку чоловік, який з протягнутою рукою сидить, в рази 3-4 більше за день збирає. Это наше питання. Тому, коли ласка, занотуйте у свой робочий план. 4-го о 17-й годині на гэтым месцы тим, хто хоче, щоб країна була мирною і безпечною, приходьте. 10-го о 17-й годині те, кого не удалося обмануть гэтому режиму, приходьте сюди, ми будемо зустрічатися, ми відвоювали з вами вже простору свободи. Живе Білорусь! Бригати ми закликаємо на Шановні собри, ми тут казали про військові бази. Давайте зараз тут по присутству виступить чоловік, який був відправлений в іншу країну воювати з Совєтським Радом і виконав свій військовий обов'язок. І що він зараз за це має, хай він розкаже нам сам. Будь ласка. Микола Сергійович дає слово чоловіку, який воював. Я поддерживаю афганцев, которые из Беларуси. Мне тяжело говорить, как Гарри. Такой усач власти находиться не должен. Он покалечил наши жизни. И сейчас оставил у нас льготы бесплатно ходить в туалет. Это не президент, это я скажу прямо. Дрянь! Бандит! Да, А где вы воевали? Где воевали? Ну і він каже про те, що при цій владі були відповідні ті льготи, які були на афганців призначені ще совєтською владою. А люди обираються тим, що на сході політичної міліції. Я ще раз, дорогие мои, дорогие люди, усвідомте, що визначальний час настав. От побачите, коли ми витримаємо зараз, ми витримаємо і далі. За 5 років, коли ми допустимо Лукашенко до влади, не стане Білорусі, мені серце обливається кривою, коли я про це подумаю. Коли ласка, усі сили, які у вас є, усю мужність, яка у вас є, усю пам'ять білоруську, яка у вас є, у гэты дні, коли ласка, віддайте наше речення нашим батькам. Дякую. І приходьте 4 костричника на нову. Шановні
Я не думаю, що тут треба щось казати, тому що люди, які сюди прийшли, вони самі все готові навідати, що ми вам тут говоримо. А я хочу подтягивать вас, что вы имели мужность не перед монитором компьютера, а тут вживую прийти сюда и выказать свою позицию. Позицию годных людей. Покуда мы, такие люди, живые, наша країна буде жить. Жива Русь! Живе! Жива Русь! Живе! Жива Русь! Живе! Дякую вам. Відео завершую. Дякую. Чекаємо на наступний зустріч. Ты молодой милиционер, Что это за безобразие? Там была сегодня прекрасная статья Вишинского. Отлично, он сказал, Беларусь уже не впереди. Понимаете, что за стеночка? Молодец, интернет читает. Ну, а как же, без интернета не сидит. Моя, я тоже. Мы скоро вымернем, як мамонты белорусы. Не спрашивают у народа. Хотим мы такими вот, российскими или нет? Мы говорим, нет, не хотим. Хватит Беларуси быть буфером. Они наш белорусский народ. Они выполняют приказ улики. Это такое безобразие, что даже им приказали, и они делают. Спасибо вам. Они нас не трогают, слава богу, так. Да, надо проводить. А он каже, что он забыл. Они штрафуют, они пишут. Ну так. А за что? За что штрафуют? Надо было бы там. Мы зараз работаем пошираем территорию свободы, потому что Лукашенко забрал все. 2 раза на год он дает этот парк для митингов, где гуляют собаки, как мы переконывали собак у своих идеях. Ми цілком позбавлені голосу. Це треба вертати, страх треба поміншати, треба двоювати цю територію свободи, покуль ще йде ця кампанія, і вона ще гуляє в цю легітимність. Ми повинні крутити як мога більше цю гайку, коли потім після вибору, навіть коли він відкрутиться, назад і не до кінця, бо нам прийдеться працювати з цим громадством наполоханим у цих умовах і далі, після 11-го. Зараз ми просто поширяємо простори для цього. Ну, а коли зараз будуть сутки, то що все одно це ніяким чином, звісно, може попливати, може ніхто сполохається. Це навіть з'ївне таке питання. Ні, може ніхто Ти ведаєш, що я не наполохаюся, а я вийду, скажу так, що ті, хто наполохалися, знову не будуть полохатися. От і все. Можно вам пожалуйста? Спасибо вам большое за ваш позитив. Николай, Николай, скажите, 10 числа что будет? Лукашенко снова не придет. Я думаю, что мы будем говорить, что нам робить 11-го, а вот идти на это типа выборы. И будем говорить так само про то, якою бы доброй была наша країна без Лукашенки. А что вы якою она повинна быть? Что вы будете робить 11-го? Я запросил людей, организаторов, буду вести спорт. Не, 11-го. 11-го? Я нет, спать надо. Если вы казали, мы... Только за счет таких людей, только из-за вас влияет. Мы пришли с вами. Я просто сегодня просто не могу. Я плачу вместе с вами. Я пришла из-за вашего... Наконец-то решилась и открыться. Надо не бояться. А ты сам себя будешь Я поцеловать? приняла решение, да. Можно я вас поцелую? Я уже поверила. Вот перестав бояться человека, и все, и будет легче жить. И ты дома будешь решать. Ваши усилия не проходят. Даже вот мы такие сидим только за мониторами, но верим. От у Першиню прийшла на таке мероприємство і щиро сказала, що переболіла в собі Узбекистан. Може, другий контекст треба міняти, може, взагалі Там пообщаться. Наша задача, як вже вирішити наші проблеми. Але знаешь, что, Доля, страху будет меньше, и простор для діяння будет меньше. Люди, я недаремно задавав це питання, це ми все ведаємо, ви ведаєте це все, але просто показати людям, вот так, треба називати речі своїми іменами. І глядите, я назвав їх, я стою, усміхаюся, ви не кепсько виглядаю.
Нічого со мною. Дякую вам, велике. Дякую вам. Дякую вам. Питання від народу будуть чи ні? Ось люди питаються, і будуть питання. Коли ласка, ми запитали його, ви при ласка. Ай, мені не слухай, я просто народу. Ну ось ви, я бачу, вас ви третій раз приходите на такі акції. Так, да? Ви чого-то чекаєте, Денису? Конечно, перемен чекаю. Яких перемен ви чекаєте? Перемен во всім. А хто ви? Може, у вас пропрацоване. Питання, да, обучали, это были любительские питания, поднимите руку, хто має заробок у $1000. Ви не підняли. Ну, у нас навіть керівники не мають. 90 человек, 90% А где это у вас? согласны идти на выборы. Ви електрик. Ну, середній у вас заробок який? Середній. Ну, елементи з елементами виходить коля 150 долярів. Ну, 5 мільйонів білоруських. Скільки отримує електрик? Ну, у Литві. Ви ведаєте? Не ведаю, я просто по спеціальному бортінженер. Ось, у нас бортінженер отримує коля 7 мільйонів. Ну, великий отказ. В той же Німеччині там 5-6 тисяч євро. Такі спеціалісти. А ви не спробували просулкуватися у яку фірму, як більше заробляти гроші? Спробував, але станцію компанію. То вот не берут, и там просто нема сердце меняющего на мыло, да, так все например? Да, да. Ну тут некая стабильность, не шмат, але не стабильно. А там навіть буває такое, що могут по несколько месяцев Вы сказали, что с самого початку, что вы за перемены. А кто, на вашу думку, даст перемены? Сам народ таки дасть. Коли у народа внутри нечто прочнеться, потрібно щось робити. А покуль нашому народу хапає там чарки, шварки. Чарки, шварки и замарки. Шаземный, да, и назад. Покуль что холодильник перемагає телевізор. Ну вы так не сказали, як вас зовут? Никита звать. Никита. Дякую вам, Никита. Звертайтесь. Организаторы объяснили, что она уже закончена, но як було на пікетах Коля Гуму раніших, фактично зустріча просягується, бо Владимир Миколаївич Сергійович і Владимир Никляєв, вони просягують відказують на питання людей. Ті питання ось такі основним про те, як бити, як змагатися, і що робити з виборами. Тому бачите, люди як тут знімають, відказують на це питання. Особливо питання, як змагатися. Україну. Де те саме, як там називали, Владимир Николаєв посилається на досвід в Україні. Капні яни, дійшли коли такі яди, люди, які свідомі українці, які розуміють, що у них саме Травма экологическая от Украины. Вони за перемены, але вот этот досвід України шмат кого скужав. Поміж цим вибором Україною і некими демократичними, мирними змінами, максима в Осібузі проходить эта межа. А что будет меняться в Беларуси? Ну, судя по тому, как сколько людей на площадь Свободы крыху уже поменяло. Крыху люди почему сегодня люди выпили голову. Милисиян больше сюда не являются. В принципе, я так вот не могу сказать. В такого относно Анатолия Лизинского. Его подходили, это певно было. А ведь склали относно его такого, покуда неведомо. Ну, мы
это доведется позднее. 4 костючника Анатолий Бечко на митинге. В Могилеве партийные надзиральники получили реальную явку. За дома. Ці тримає, він так само протоколці, тримає він некий штраф. Як все-таки що штраф буде, Владимир Николаев уже не сумнівається. Але люди привикли в этом жить. Яны телевизор на шее. А я не думаю, что ранейшему шмату. А я не думаю, что то и голову. Які записують ці розмови. Это треба передуматься. Коробок не может сказать, нет, ну сумнівно сказати не можу. Загад і інші підчас усіх акцій. На минулій акції Коля Гуми ми бачили журналісти, бачили супрацовника міліції з таких окулярах, пристосованих для того, як одночасово записувати події, які відбуваються. Коли цей чоловік з чорної куртки стоїть, да вы что, яка стогодовая, молодая, давайте скажите. Вы так добро выглядите, я так рада. Значит, есть с кем и что змагаться. Вы судом награждаете, дай вам Бог. Дай вам Бог. Мы рады. Пришло ничего не боится. Я каждый день, все эти годы за вами следила. Благодаря только таким, как вы, это еще не какая-то надежда. Ваша поддержка мне помогала. Спасибо. Соль земли. Я вас тоже хочу поздравить. Можно? Я вас поздравила с днем рождения, на 3 дня было позже. Но вы вернулись сразу. Чувствую, ну, помогло ваше вишивание. Дякую. Разрешите пожать вашу мужу. Спасибо. Видите, народ не хочет расходиться. Мы не хотим расходиться. Ну, я буду стоять здесь, пока вы здесь будете. Пока нас не станет опасно мало, чтобы все могли безопасно уйти. Спасибо. Я мама репрессированных сыновей, очень страшно. Спасибо. Я им пообещала. Спасибо. Больше спасибо. Спасибо. Спасибо, что пришли. Помню, спасибо огромное. Получил, это было классно, потому что это в том месте пропустили. Пропустили, они долго были со мной. Да. Там, я помню, там даже вашу фотографию церкви, у меня не было другой, я на Пасху оставил на стол. И вот эти уголки природы полезные. Это спасибо. Вы знаете, вы на Facebook у меня на страничке зарегистрируетесь, и потом через мессенджер там мы свяжемся. Хорошо, напомните опять об этом, и я вам дам телефон. Хорошо? Бога. Мы рады вас. Спасибо. Спасибо. Толя, а ты идешь? Спасибо. Ну я там в тюрьме не мог Facebook читать. Сейчас. Значит, хорошо, буду ждать. Ну, я стараюсь сейчас отвечать. Я уже все, я все. Треба, можно мне пожать руку моему президенту? Я вам письма писала. Давайте я вам дам телефон. Спасибо огромное. Мне есть ваш. Вам спасибо. Ваша поддержка мне помогала. Спасибо. Николай хотел вопросом задать. Какой вы видите численность и структуру правоохранительных органов, если бы вы стали президентом сейчас? Во сколько раз вы сократили? Я думаю, раза 3 можно смело, потому что для законопослушных белорусов столько не надо. Просто учитывая, что у нас правоохранителей, так называемых, в 7 раз выше, чем в среднем по Европе, я думаю, что раза в 3 это... Для начала раза 3. Ну, может быть, армию немножко придется сейчас с учетом этих всех увеличивать. А вы имеете в виду в армию отправить, да? Ну, да. С полной выкладки заложил. Могли б ви подумати, чому вас цікавить це питання? Ну, как говорится, за чей счет они живут? За наш счет белорусов. За наш счет, правильно. Они идут на пенсию, когда в 45 лет, они имеют жилье, через там год-два, по-моему, служба уже им выдается. А мы можем стоять в очереди по 15-20 лет и... Поверніть, будь ласка, сюди на камеру. А ось тут ми бачили 2 міліціянтів в формі. Ну, я думаю, что их гораздо я задал свои 5 уже, даруйте там уже. Я подписал, чтобы... Так, подальше от нас. А вы не бачили вот в околе этой площади Свободы? Я особо не
приглядывался, но я просто знаю, что это общепринятая у них такая тактика, практика и так далее. У дворах ось там за готелем Европа не стоять свои нескольких автобусов, так? Ну, наверняка. Я так сильно их там не высматривал, но я уверен, что они есть. А вот люди с такими дротиками в уху, это кто такие, вы думаете? Ну, я думаю, это они самые и есть. По крайней мере, часть из них точно. Добре, дякую вам. Вам также. Так, еще разговор. Особенно працей, ну, якобы, если тебе не мать, я разумею. Так само не треба сказано. Конечно, ведайте, потому что тільки таке підприємство твориться, не варто все, может быть, прослухать. Може, ми пройдемо, поговоримо з людьми, які посадилися, бо... Ну ничего страшного. Цагинск, Крыльям плюс такие статейки написаны. Лукашенко Сихоч, Николай Крилавский. Скажите, вот, ну, просто на эфире находимся. Ну, по-перше, чему вы пришли и чему вы у этой майки? Сапкевич уже на воле. Ну, это уже, конечно, история. Будем сподеваться, что вечно это будет история. А пришел, ну, потому что это подтримливает обовязок каждого суверенного белоруса прийти сюда. Так решил. И вот еще один надпись Лукашенко Сихоч. Так, это так, Лукашенко Сихоч. Влада нелегітимна. Скільки років можна бути? Яка європейська країна має стільки років єдиного президента? Нема такого, ні? Нема. Юрий Рыбцов за такие надписи опинувся за кратами. Вы не боитесь? Ні, не боюсь. Я не боюсь Юрия Рыбцова. Мы с ним зустрічалися. Сумленный громадянин я. То есть вы берете его приклад? Так. Так, я беру его приклад. Шмат людей вот думає, як написано. Не ведаю, колькі людей так думає, але чим більше, тим лепше для країни. Для Білорусі, чим більше людей буде так думати, тим лепше для цієї країни. Читали ви ті питання, які Миколай Статович подиктував для Олександра Лукашенка? Ні, не читав. Миколай, ви? Читав 5 питань, в інтернеті читав. У вас є відкази на ці питання? Ні, ну там же... Ну а ви що думаєте? Ні, питання правильно поставлене. Ну, я за такі питання, може Лукашенко їх зможе відказати. Ну от перше питання було для Лукашенка, чи збирається він до кінця життя бути при владі. Як ви думаєте? Ну так це ж де я підтримую, я ввогуле хотів би, щоб він уже зайшов, вирішив звести. Ну є ж тут видатні громадяни, які можуть керувати країною, і вона, здається мені, йшла в правильному керунку. Бачимо, керунок до Європи, до Європейської Унії. У вас тягет з європейським. Так. Ми хочемо європейської Білорусі, аби були в Унії, як цивілізований світ. Цивілізований світ йде до Унії, ні? Не до Росії, а до Унії. Слушайте, ну зараз йде виборча кампанія, тому може ви такі сміли, а от коли не було Коли не було, ми так само були сміли. Ми так само були сміли, коли не було. Ми так само ось приїжджали на суд до Рубцова, були там так само у майках Лукашенка Сихоч, нас спробували видалити з залі, казали, що ми порушаємо ніякий порядок, але ми не боялися тоді, коли не було цієї кампанії, хоча ведали, що в цій часі може не бути. Скажу, до нас долучився Максим Винярский, відомий активіст Європейської Білорусі. Максим, ви тут выступали? Вас запросили специально, чи вы так захотели под час митинг? Ні, я підтримував цю зустрічу, підтримував минулу зустрічу. Я просто вірю, що мені треба сказати про те, що не треба вішати на тих, хто викликає до бойкоту, ярлик людей, які нічого не хочуть наоборот.
Ми кажемо про бойкот не як про сидіння на дивані, не як навіть про поход в місті можна завтра, ну, всі я так кажу. Ми кажемо, наш бойкот активний, наш бойкот не включає ніяких протестів, бо владу в эту здольну тільки протести. Це тільки так. Але ми закликаємо до бойкоту, тому що Лукашенко вже кілька год бойкотує значну частку населення. Прикладно, года с 95-го, когда представники в этой части населения, законно обранные, были выкинуты из области. Притягивая милицию поливать за вами? Тяжко сказать, бо я стараюсь не купляться под вашу міліції, а кроме тих випадків, коли це зручно для мене і незручно для їх, як в принципі сьогодні. Ну, але ж час від часу інтерес. Ось ви висвітляли, чи був тут суд, коли ви отримали черговий штраф? Ні, там ситуація була яка. Вони стверджують, що вельми поздно до їх поступило моє постановлення, по яким я вже відбив арешт, і після того, як їх змусили пропонувати до районного управління Мінського району, вони там висвітлили якоби, що так покарання відбите, і у їх до мене вже якоби не було на той момент питання. Але я ведаю, що по сусідам немножечко потягнули. Хотя формально сказали, что не, пробачьте, поэтому помылились, и он уже отбыл арешт. Ну, видишь, протягивать хоть. А про базу скажи, Марк, про базу, що це за база у нас тут буде? Нам не треба жодної бази, нам не треба воєнної бази. Ну так, мы долучаемся до протеста российской базы военных. Беларусь нейтральная країна, это в нашей Конституции, артикул 18 стоится. И порушением нашей Конституции является то, что некие замежные базы будут. Тим більше, що Росія видатно продемонструвала Україні, для чого вона здольна використовувати ту базу, на яку пустили навіть нас комерційні. Тим більше, що Росія може скористати цю базу для того, щоб вона, ну, здесь тільки напад на Україну, наприклад, і коли Еврозв'яз і НАТО будуть змушені вступитися за Україну, ми можемо поза своїм жаданням стати пляцовкою бойових. Российский блок каже, что они будут оборонять совместную державу Беларуси от России. У той час, коли Лукашенко подписывал некие домовы о союзных державах, он уже не имел времени. В этот час он уже был тем, кто здійснював переворот и вывел владу с законного поста. Тому ніякої союзної держави, конечно, для мене не існує. Ну, и я не бачу, зачем я нашу державу охолость чужими войсками. У нас есть шмат своих войск, милицейков, нечто охолость, коли мы в этом будем потребовать. Но вы приедете 4-го. Коли я буду вольный, ничего не останется, то так, 4-го и 10-го, и машина позднее, я так само А як ви лічите, вона буде шматлюдна чи ні? От наскільки це питання накранає? Тяжко сказать, что канає Беларусь, бо у нас немає пропозиції